Вітаємо, друзі, наш ефір триває. Дякую, що ви з нами. Найближчі 3 години для вас працюють Олексій Гомон, Катерина Деркач. Дякуємо вам за довіру. Росія нібито посилює свій північний флот. За інформацією Інституту вивчення війни, країна-агресор формує там нову загальну військову армію з підлеглими їй мотострілецькими бригадами, дивізіями та полками. В організації вважають, так Росія вирішила продемонструвати свою силу перед самітом НАТО. Водночас, на думку експертів Інституту, рішення про створення нової армії на Північному флоті не посилить боєздатності Росії, адже досі залишається невідомими, де військове керівництво країни-агресорки планує знайти особовий склад і техніку, які знадобляться при створенні нової армії. Зокрема, про загрозу з боку Росії для країн НАТО і в переддень зустрічі у Вільнюсі, де буде вирішуватися, зокрема, доля наша на шляху до Північно-Атлантичного альянсу, будемо говорити із Олександром Левченко, дипломатом, а також надзвичайним і повноважним послом України в Республіці Хорватія у 2010-17 роках, який завітав до нас у студію. Вітаємо. Вітаємо. Дякую, що знову із нами. І на зв'язку також Богдан Ференс, експерт з міжнародних питань, і Іван Ступак, військовий експерт Українського інституту майбутнього, консультант Комітету Верховної Ради України з питань національної безпеки та оборони. Панове, вітаємо. Вітаємо. Да, вітаю вас. Пане Олександре, як ви помітили, наскільки, знову ж таки, в очікуванні саміту НАТО у Вільнюсі взагалі посилилася агресивна риторика Росії, зокрема, в бік не лише України, а й інших країн-членів Альянсу? Ну, певне залякування, воно ж завжди, так би мовити, було стратегією Російської Федерації. Воно ж спрацьовувало в 2008-му, спрацювало в 2014-му, спрацювало. На початку 2022-го теж більш-менш спрацювало. Так що вони йдуть в цьому фарватері, але справа в тому, що з початком широкомасштабної війни і, так би мовити, показу того, що російська армія не є другою в світі, не є другою в Україні, є тільки другою в Україні, а ще й другою, можливо, і в самій Росії після ЧВК. Да? Так що тут уже ці залякування, мабуть, не так вже діють. Тому створення, як ви зазначили, нових формувань і так далі, там армії на Північному флоті, ну, це їх справа. Враховуючи географічно, що Північний флот все-таки ж він гранично має трохи з північчю Фінляндії і північчю Норвегії, власне кажучи, далі дотичних кроків, можливо, там трошки дотично до Аляски десь, і все. То пряма загроза існуванню Північно-Атлантичного блока, ну, тут не зовсім видно. Але, очевидно, є там перспективи щодо північного напрямку в іншому, що бачить Москва, можливо, не афішує. Ну, і, власне кажучи, створення нової армії, це ж не значить, що це прийшли нові люди, можливо, всі існуючі підрозділи просто підходять під формування цієї нової структури і так далі. Так що залякування певним могло б також бути і те, щоб обстрілювали, наприклад, Львів незадовго до саміту. А тут ви бачите, що тут був і президент у Львові, да? Вчора і сьогодні у нас у Луцьку, на Західній Україні, заходи президента України, президента Польщі щодо річниці Волинської трагедії. Між тим, це не злякало українську сторону, польську сторону. Так що ці залякування все менше і менше ефект мають. Пане Іване, можна вас запитати, власне, як військового експерта? Ви як вважаєте, чи є ресурс насправді в Росії для створення цієї нової армії? Які цілі будуть перед цією армією, якщо вона таки буде створена? Чи це просто стрясання повітрям? Це навіть не стрясання повітря, ну було б чим трясти. Ну слухайте, все в Україні знаходиться. Нічого вже немає в Російській Федерації там на тих дальніх кордонах. Вони можуть перетасовувати цей флот, вони можуть комплектувати, розкомплектувати, докомплектувати. Але якщо там ці ліжка тасувати, то нічого не зміниться взагалі. Ще раз, вся армія Російської Федерації зараз знаходиться в Україні. Якихось зайвих формувань, якихось. Їх просто банально немає. Так, їм треба якось повісти на цей саміт, показати, що ми егегей. Але слухайте, ну півтора року війни, що вони можуть
Вони тут за кліщівку це і виносять це як там велике досягнення, що вони тримають, що не все, не все так потеряно, да? Ну, просто уявіть собі, да? Де Кліщіївка, де Північний флот. А якщо зараз говорити про те, наскільки цей Північний флот, він зараз є ресурсним, наскільки він взагалі зараз забезпечений технікою, наскільки він є боєздатним і дієвим? Можете розтлумачити це? Бо ми якось за ним не стежили, особливо останнім часом, оскільки у нас і так вистачало центрів уваги. Це не щось екстраординарне. Угу. Окей, там є якась кількість кораблів, вони там заперті в тому північному сегменті. Все, вони в Чорне море зайти не можуть. Для нас це не становить якусь небезпеку. Обстрілювати територію країни вони не можуть. Принаймні, зараз в них такої можливості немає. Та, я думаю, не з'явиться там жодним чином. Погрожувати країнам Заходу? Та, єдине, щоб показати, що ми можемо щось зібрати, побрязкати, але про жодний напад. Більш така дипломатична акція застереження, да, ну трішки з військовим компонентом, не більше. Не треба розглядати як щось екстраординарне. Ну зібралися, ну побрязкали. Закінчиться саміт і Північний флот там розійдеться в різних напрямках. Пане Богдане, можна розглядати, звісно, посилення силового блоку на півночі Росії як відповідь на вступ до альянсу, зокрема Фінляндії. От Швеція знаходиться на порозі. Наскільки взагалі, от яку реакцію на вступ цих країн, на розширення кордону із НАТО у тієї ж Росії? Вона ж декларувала як одну з причин початку повномасштабного вторгнення саме не розширення Північно-Атлантичного альянсу. Врешті маємо чи не вдвічі збільшився цей кордон із НАТО. Як реагувала Росія, на що ви звернули увагу? І знову ж таки, чи можна от якраз створення цієї загальновійськової армії у складі Північного флоту розглядати як оцю відповідь на розширення альянсу? Дивіться, по-перше, я вважаю, що в принципі опонента і ворога ніколи не потрібно недооцінювати. Це перше. Друге, дійсно створення якраз, або я скажу так, не створення, а намагання переформатувати напрямок Північного моря, так і базування Північного флоту, він якраз є реакцією на те, що Північно-Атлантичний альянс дійсно підсилився за рахунок Фінляндії і, я думаю, найближчий час за рахунок Швеції. Тому, власне, така архітектура зараз безпеки, яка буде складатися між НАТО і між державою-агресоркою, вона буде визначати, ну, найближчі точно там роки, можливо, навіть десятки років в контексті поглиблення конфлікту, який однозначно спостерігався протягом, знову ж таки, багатьох років до повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну. Це буде означати, що буде більше провокацій з боку Російської Федерації, і вони неодноразові було. Тобто, чи літаки залітали в повітряний простір, тоді ще там Швеції, країни позаблокові, а зараз, коли Швеція, сподіваємось, буде вже всередині НАТО, тобто також ці провокації, скоріш за все, будуть спостерігатися. Інколи підводні човни могли там десь, знову ж таки, заплисти туди, куди не потрібно. Тому загострення однозначно буде. Переформатування внутрішнє в державі-агресорці відбувається. Я не виключаю, що вони можуть, так скажемо, мобілізовувати, можливо, навіть це публічним чином не робити, але мобілізовувати новий склад для того, щоб дійсно поновити якісь напрямки. А північний напрямок – це в першу чергу стосується НАТО, тобто і базування північного флоту Російської Федерації. Це якраз про можливі зіткнення, так скажемо, у цьому проміжку безпекового простору. Ми почали говорити про те, наскільки є боєздатним Північний флот. Давайте ми принаймні один пункт озвучимо щодо справжньої боєздатності на цій ділянці. Росія досі не може відремонтувати флагман Північного флоту, корабель «Петр Великий». І, скоріше за все, той буде виведений із бойового складу. Про це повідомили російські ЗМІ. До цього атомний крейсер планували модернізувати і встановити на нього від 40 до 80 ракет. Утім, грошей на це не знайшли. Згідно останніх супутникових знімків, нині флагман продовжує ржавіти біля причалу в Сєвєродвінську, очікуючи на ремонт. Однак тепер плани у російської влади начебто змінилися. Судно хочуть відправити
переправити на злам, а частину екіпажу до іншого корабля – адмірал Нахімов. Зазначимо, що крейсер Петр Великий цього року вже відзначив своє 25-річчя. За міжнародними стандартами корабель вважається відтак застарілим. А, панове, чим тоді будемо брати, пане Олександре, якщо вже навіть флагман, і про це зізнаються самі російські ЗМІ, що він іржавіє, чим збираються воювати з тим таки НАТО? Ну, розумієте, Північний флот, він же ж Балтійський, він у нього прохід через між Данією і Швецією там дуже вузький, тобто його перекриває НАТО дуже просто, тобто він в акваторія Балтійського, якщо щось загостриться ситуація, він далі не виходить. Значить, Північний флот, він здатний єдиний в Атлантиці діяти один, тому що Тихоокеанський на Тихому океані, Чорноморський знов зараз перетворився в Чорноморське озеро, значить, його діяльність. Балтійський, як в озері Балтики, а от Північний флот, він може і фактично завжди діяв. Це сфера відповідальності Північно-Льодовитий океан, але найголовніше – це Атлантичний океан, значить, туди походи йдуть. Якщо флагман дійсно зараз так їм не можуть його, як то кажуть, привести до ладу, це, звичайно, серйозний дзвіночок щодо боєздатності Російської Федерації. Тобто там погрожувати НАТО на далеких якихось просторах вже коштів нема. Всі кошти, видно, направляються сюди, на український напрямок. Тобто розбудовуються і сухопутні сили, перш за все, тому що тут вони відіграють головну роль. І, як то кажуть, та армія Північного флоту, вона ж абсолютно не дотична до фронту, який тут у нас ми тримаємо фактично і оберігаємо від нападу всю Європу. Непроста ситуація, але згоден з колегою, ні в якому разі не треба себе самозаспокоювати. Росія – небезпечний супротивник, і на всякий випадок треба бути готовим і бути навіть по темі цих північних морів, також в консультації з нашими найближчими союзниками, враховуючи, що ми переконані, що будемо частиною НАТО, а значить і вся відповідальність НАТО буде також і на Україні. Пане Іване, наскільки Північно-Атлантичний альянс взагалі посилює от той свій кордон після вступу, зокрема, Фінляндії? Наскільки там готове НАТО відбити атаку Росії, якщо в неї з'явиться таке бажання? Адже розуміємо, що реакція на вступ цих двох країн, ну, певно, що дратує Російську Федерацію. Ох, яке питання у вас. Таке враження, що я співробітник штаб-квартири НАТО. Звісно, слухайте, Фінляндія була готова, вона ж технічно була оснащена вже по канонах НАТО. Це буквально тільки формальність була вступу до Північно-Атлантичного альянсу. Так, вона була повністю готова. І ментально, і структурно, і матеріально все це було. Так, я думаю, що будуть там посилюватися кордон обов'язково, оскільки Фінляндія до останнього часу була таким собі вікном для Російської Федерації в Європу. Тобто там видавалися візи дуже швидко, росіяни їздили там, ну хто там, з наближених територій Фінляндії на закупівлі, там в супермаркети їздили, там на відпочинок. Це для них було таке, ну, близьке зарубіжжя, да? Дуже легко було. І, звісно, Фінляндія зараз буде переглядати повністю там свою безпеку, встановлювати додаткові, ну, не блокпости, а там засоби спостереження, там людей виділяти. Кордон там майже 1000 кілометрів, може навіть 1200, тобто дуже серйозний. Там багато водойм, треба їх там перекривати, дивитися, спостерігати. Я думаю, що вони будуть робити акцент на технічні засоби спостереження за кордоном. Звісно, десь буде релокація військ. І альянс сказав, що ми будемо швидше за все розміщувати десь в Фінляндії. Але це тільки, ну, початок процесу. Пане Іване, можна ще вас допитати про цей флагман Петр Великий, якщо ви не проти? Не знаю, весело говорити про заіржавіле залізо, особливо, якщо воно російське. Насправді, як ви гадаєте, ресурсу вистачить у них? Вони, от бачите, хочуть його якось там видозмінити, можливо, або придумати для нього нову роль, екіпаж поки що тимчасово чи назавжди перевести до іншого корабля, до Нахімова. Взагалі, це так само, це просто посмикування, спроби виправдання, чи як? З точки зору військового експерта.
Ну, дивіться, зараз в Російській Федерації військова справа і все, що з нею пов'язано, воно в пріоритеті. Ріжуться бюджетні статті видатків там на медицину по регіонах, на соціальний захист, розвиток там інфраструктури і так далі. А військова справа в пріоритеті, тобто гроші на армію в них є. Друге питання, що там присутня така історія, як розпил. Ну, розпиляння – це стандартна історія за замовченням Російської Федерації. Вони це можуть робити. В ручному режимі передаються контракти. Наприклад, Путін визначив Медведєва координатором всієї цієї військової програми, і він зі своїм оточенням, ну, звісно, за підтримки ФСБ, от розвідки, вони аналізують, хто отримає доступ до ресурсу фінансового, хто отримує, хто більше, хто менше. Тому на військову справу поки що в них гроші є, вони будуть виділяти. Ось саме з приводу цього корабля, я не знаю, можливо, люди, немає масштабних особистостей, які змогли б там цей проєкт потягнути і довелося його закрити. Можливо, дійсно, він потребує стільки великої грошей, що простіше їх зробити релокацію грошей, наприклад, на виготовлення безпілотників камікадзе, які зараз планують робити в Татарстані. Можливо, от перерозподілили кошти в цьому напрямку. Але важливо, що саме цей крейсер Петр Великий називають військові експерти найкрупнішим бойовим кораблем ударним у світі. Його зрівнюють по висоті з 20-поверховою будівлею, але він при цьому практично такий... Безглузде його фактично використання під час якихось бойових дій на морі. Це не моя думка, це думка експертів. Втрата от цього легендарного, росіяни його називають легендарним крейсером, вона наскільки вдаряє по іміджу Російської Федерації, знову ж таки, як колись нібито другої армії в світі? Так, Росія втратила крейсер «Москва». Так. Причому настільки бездарно, настільки пихато, вони ж вважали, що він там взагалі недосяжний. Що після крейсера «Москва» втрачати імідж? Ну, всі країни, які мають військову справу, між військово-морську справу, там флот мають, вони все для себе зрозуміли. Ну окей, там плюс один корабель, мінус один корабель, маю на увазі, там коли приміщені його, але коли був знищений флагман, причому країною, на яку напали, у якої немає власного потужного флоту, іншими засобами знищили, то, звісно, цей імідж був зруйнований. Росіяни там декілька місяців, вони прикривалися, що все нормально, все добре, потім там отримав пробоїну, потім там все таки довелося визнати, що він затонув, а потім були українські атаки ще безпілотниками на інші кораблі. Тобто, мені здається, що іміджу російського флоту вже нікуди вже падати. Пане Олександре, звісно, розуміємо, що вступ тієї самої Швеції і в перспективі, звісно, вже Фінляндії треба розглядати як посилення Північно-Атлантичного альянсу, до якого НАТО вдалося ще й за скороченою процедурою, звісно, після початку повномасштабного вторгнення. Наскільки, знову ж таки, війна в Україні, вона ще раз гостро поставила питання боєздатності взагалі Північно-Атлантичного альянсу як союзу? І які висновки, як ви вважаєте, зробило керівництво альянсу? Так, ми, звісно, допомогли альянсу багато в чому цими військовими практиками, щоб зрозуміти. Ну, по-перше, те, що у них була концепція захисту Балтійських країн, вона взагалі катастрофічна виявилася, тому що Росія планувала захопити Естонію день-півтора, Латвію 2-2,5 дні, Литву 3-3,5-4 дні. Так? А по тому плану дії НАТО, для того, щоб туди війська вести на допомогу Естонії, Латвії, Литві, там мали бути тижні і ледь не місяці, розумієте? Тобто там уже росіяни, і НАТО тільки починає щось переформатовуватися, збирати сили і так далі, допомагати своїм країнам-членам, а вони вже під окупацією. От. Так що вони терміново все це почали міняти і розуміють, що це абсолютно не підходить. Треба мати сили саме там, не чекати, чи піде Росія, чи не піде, а завжди мати якусь військову присутність достатньо, яка може стримувати певний час російські частини на кордоні, щоб тоді ці набагато швидше прийшли на допомогу.
якщо треба буде і потрібно буде. Відповідно до концепції Москви щодо відновлення СРСР, тут країни Балтії були під ударом, в принципі. Тобто, якщо впала Україна, мабуть, наступними були б Молдавія, Грузія, а наступними була б уже і Балтія, розумієте? Ну, судячи з риторики, яку висловлюють деякі члени Радбезу, окупантів, такі як, наприклад, екс-президент Росії Дмитро Медведєв, там ще й на Польщу є певні апетити. Ну, Медведєва взагалі він погрожує всьому світу. Він антропологічно найменший політик у світі. Навіть от ці малі нації, то в них політики вищі. Значить, найменший антропологічний політик у світі, найбільшу погрозу, значить, цьому світі. В нього ж прізвище Медведя, від Медведя, а він, значить, більше на Хомякова, розумієте? Це б його прізвище відповідало більше. То, звісно, що Медведєв вже перетворився, не знаю, в такого собі пропагандиста, видно, в ньому це ставлять завдання. Ви бачите, кожен порядний російський якийсь політик вже навіть не хотів на себе брати цю брудну роботу. Все це виконує за них Медведєв. Розумієте, йому, видно, стаканчик наливають, він випив для храбрості і пішов говорити на ефір. А що для храбрості? А то, що він вже наговорив на 3 пожиттєвих строки, розумієте, оці всі фрази. Путіна вхопить за фрази агресивні, от його тільки вхопили ось за дітей, да? Тому що він видав указ, і це вже, так би мовити, матеріалізовано як доказ є. Все по-іншому, Путіва там дуже осторожні фрази, ви в нього не піймаєте. Там Шойгу щось можна трохи знайти, у Герасимова, правда, менше говорить. А цей наговорив дуже багато. Тому ось треба розуміти, що є політика декларативна, є політика реальна, а є політика, яка взагалі глибинної держави, як ти кажуть. Вона дуже присутня і в самій Росії, ця глибинна держава. І заколот ЧВК показав, що в цій глибинній державі там є такі сили, які ми навіть ще до кінця не можемо розшифрувати, які стоять за Пригожиним і так далі. От. Тому такі дії, які зараз демонструє Росія на міжнародній арені, їх прочитали, зрозуміли. Ми на початку сказали, що вже ці всі погрози все менш і менш діють, навіть від Медведєва і так далі. Разом з тим, питання ж тому, як все це закінчить грамотно, так би мовити, досить оперативно, відносно, без затягування часу, і спільними діями. І ось тут у Вільнюсі саміт оцей має десь і поставить рамки, як спільними зусиллями, чи є розуміння у Альянсу, що з Росією треба закінчувати спільними зусиллями, а не тільки вперед виставляти Україну, а ми ззаду щось там будемо підпихувати і так далі. Пане Богдане, є все ж таки у країн НАТО, в Альянсу розуміння оце, що з Росією треба закінчувати раз, і в контексті оцього створення нової армії у складі Північного флоту Росією, чи ми будемо спостерігати найближчим часом якусь реакцію, зокрема, країн НАТО на це, від тієї Швеції, Фінляндії, можливо, країн, які ближче все ж таки до північних кордонів? Підкажіть ваші прогнози. Ну, по-перше, у НАТО є розуміння забезпечення безпеки своїх держав-членів. Вони в публічній риториці уникають, так скажемо, прямого зіткнення з державою-агресоркою. І це неодноразово там лідери держав-членів НАТО визначали. Але стримувати цю агресію однозначно вони максимально зацікавлені. Це перше. Друге питання. Щодо переформатування безпосередньо всередині НАТО після цих загострень, які однозначно будуть на північному напрямку між НАТО і Російською Федерацією. Звісно, крім там політичних заяв, оновлення стратегій, будуть конкретні дії всередині Альянсу. Це те, що стосується підсилення північно-східного фронту, так скажемо, напрямку безпосередньо, потенційного зіткнення з Російською Федерацією. Тому ті країни, які були, як Фінляндія і Швеція, позаблоковими, дійсно, вони мають потужні військово-промислові комплекси, оснащену армію, але кількісно, тобто цього зараз, як на мене, вже може бути недостатньо з врахуванням потенційної загрози в майбутньому дійсно зіткнення і можливих провокацій з боку Російської Федерації.
Тому переоснащення, так скажемо, підсилення цих країн вже за рахунок, в першу чергу, американських спроможностей військового характеру, вони будуть спостерігатися. І як реакція, дійсно, на переоснащення Північного флоту Російської Федерації. Тому що я впевнений, розвідки наших партнерів, вони володіють інформацією, яке озброєння, які кораблі, які підводні човни безпосередньо Російській Федерації, в якому стані. І відповідно до цього будуть прийматися рішення всередині держав-членів НАТО щодо, так скажемо, адекватного також оснащення східних кордонів з Російською Федерацією натівських. Панове, от ми згадали, зокрема, члена Радбезу Російської Федерації Дмитра Медведєва і його погрози, зокрема ядерні, які лунали регулярно. Утім, одна справа – це пости в Телеграмі, інша справа – це тексти в офіційних російських виданнях. І от нещодавно, повернувшись із Оману, куди Медведєв тікав від бунту Пригожина, опублікував матеріал, він у російській газеті, це федеральний засіб масової інформації, певно, і він певною мірою може відображати навіть позицію самої Російської Федерації. І там він просто прямо декларує пропозицію до Заходу, або підписуйте із Росією певні угоди, певні гарантії безпеки, або Росія напряму просто зруйнує увесь світ ядерною зброєю, мовляв, ми теж помремо, утім, ви нас до цього примушуєте. Нещодавно ще й член наукової ради при Раді безпеки Росії Сергій Карганов опублікував вже другу частину своєї статті про те, що Росії просто доведеться нанести ядерний удар по Європі, адже, мовляв, це єдиний вихід, бо інакше Захід не розуміє, він перестав боятися. Це цитата. Панове, хотілося б говорити оці ядерні, знову ж таки, заклики до удару ядерною зброєю, які, от, ніби це певне вікно Овертона, яке все відкривається і відкривається для російського суспільства. Пане Іван, давайте з вас почнемо. Ну, всі ми побачили посилення ядерної риторики. Утім, знову ж таки, якщо говорити не просто про пости в Телеграмі, а про такі певні декларації на державному рівні, про що вони можуть свідчити і на кого вони спрямовані? Чи дійсно на Захід, чи це підготовка внутрішнього населення до таких імовірних дій росіян? Так, по-перше, Дмитра Медведєва не треба сприймати всерйоз. Це колишній президент Російської Федерації, раз. По-друге, він... Ми вимушені, бо він член Ради Нацбезпеки. Правильно, заступник секретаря Радбезу Російської Федерації, але повинні розуміти ваші глядачі, що він був призначений на цю посаду ще до того, як була створена ця посада. Тобто посаду створили пізніше. Да? Що підписали указ на призначення неіснуючу посаду. Ви розумієте тепер всю позицію його в цій владній вертикалі. Йому дозволяє це говорити. Офіційні заяви з приводу ядерних ударів не з'являються, маю на увазі, від Міністерства оборони Російської Федерації, від особисто Путіна. З травня місяця вже немає, все, баста. По-друге, ядерна погроза – це не нова фішка. Вона вперше з'явилася в жовтні 69-го року, коли американці застосували таку тактику по відношенню до Радянського Союзу. Коли йдуть на свідому ескалацію, погрожують ядерною зброєю, тоді це стосувалося поступок з приводу Північного В'єтнаму. Вони там почали літаки піднімати в повітря, там 20 літаків піднялося з ядерною зброєю, полетіли в напрямку Радянського Союзу. Таким чином мушували, да, Росію, ну, Радянський Союз, Совіти сідати стіл перемовин і тиснути на Північний В'єтнам. Потім неодноразово ще повторили таку ж саму фішку під час там війни в Ізраїлі. Тому я сприймаю це більше як продовження цієї стратегії, але виконання Російської Федерації. Ми погрожуємо ядерною зброєю для того, щоб Західний світ змусив Україну бути більш податливою у питаннях перемовин з Російською Федерацією там, по темі там, окупованих територій, визнання поточних геополітичних реалій. Пане Богдане, щодо якраз цієї тези, мовляв, Захід перестав боятися, і нам треба нанести ядерний удар, як вважає Росія, для того, щоб вони зрозуміли, що ми на це спроможні, і щоб оці червоні лінії, які постійно декларує Путін, вони, мовляв, більше не перетинали. Наскільки це реально? Дайте свою оцінку, будь ласка. Я скажу так. Ну, по-перше, у Росії завжди був певний такий комплекс меншовартості по відношенню до Сполучених Штатів Америки. І це стосується також застосування ядерної зброї, тому що, ну, неодноразово в заявах навіть Путін згадував про випадки
сучасній історії, які стосувалися застосування ядерної зброї. І таким чином вони дійсно, так скажемо, піднімають рівень загрози безпосередньо у цьому контексті. Але те, що стосується також реакції західних країн на такі загрози, то варто зазначити, що сприйняття, так скажемо, цієї риторики, воно в першу чергу базується на дійсно розвідданих тих чи інших спецслужб, в першу чергу Сполучених Штатів Америки. Наразі я не відчуваю, що рівень цієї загрози максимально зріс з боку Російської Федерації в контексті ядерних погроз. Тому що є інші гравці, крім західних, ядерні держави, такі як Китай, Індія, які однозначно, м'яко кажучи, не в захваті від того, що загроза глобальної безпеки з такою агресивною ядерною риторикою Росії, вона змінюється в гіршу сторону. Тому, власне, в Кремлі це також розуміють. І дійсно, там останнім часом лише Медведєв собі там дозволяє такі заяви, але варто розуміти, що коли там Жириновський щез, так скажемо так, з політичного простору Російської Федерації, цю нішу хтось мав би зайняти. Ну, він тепер є у них у вигляді нейромережі, як ми бачили всі. Він з Кобзоном там, да, я думаю, вони спілкуються щодо там багатьох питань. Але я маю на увазі, що ніша ця така політикумі, да, Російської Федерації, вона стала вакантною. Я думаю, Медведєв, в принципі, пробує себе зайняти цю нішу, використовуючи такий своєрідний жанр, який стосується якраз от таких досить неформальних, неофіційних заяв. Чи сприймають серйозно Заході ці всі заяви? Я думаю, десь на відсотків 40. Тобто, дійсно, враховуються ризики, які однозначно підкріплюються розвідданими, але в той же час, я думаю, що дійсно зважають на те, які розклади в політичних елітах Російської Федерації, і хто яку вагу має, і хто яку роль безпосередньо також відіграє в контексті цієї риторики залякування. Щоб звернути на себе увагу, я скажу так, тому що Сполучені Штати заходять на політичні вибори, і праймеріз західні країни, вони також більше зараз фокусовуються на своїх внутрішніх проблемах. І таким чином Російська Федерація подекуди намагається залякуванням, ядерним шантажом звернути увагу на себе, але в той же час подекуди не зовсім ефективно, на мою думку. Олександр Михайлович, от Медведєву налили, чи Хомякову, чи як там його, налили перед тим, як він подібні заяви наважився проголошувати, що або переговори, або все ж таки ядерний удар. І якщо таки наливали, то хто наливав? І, напевно ж, хтось погоджував же з ним. Чи це власна його ідея? Я просто нагадаю, якщо це було державний засіб масової інформації, там є певний редактор, є певний цензор. Редактор, певна ієрархія, певна архітектура погодження того, що друкується і видається. Що це за такий перегар від Медведєва? Ні, звісно, що це не просто його, так би мовити, якісь особисті думки. Він ж не каже, я так думаю. Він же ж виступає начебто з боку самої Російської Федерації. Звісно, що це йому підносять від Путіна. Тільки від нього він може приймати ці вказівки і виконувати беззастережно і так далі. Зрозуміло. Тому, ось Караганов, там навіть його десь і в російських ЗМІ критикували, що старика понісло. Всі ж розуміють, якщо ти наносиш удар по Західній Європі, це значить буде і удар по Росії. Значить, це загальна ядерна війна, де не буде переможців, де, мабуть, зникне і все людське суспільство і так далі. Ти там якийсь там доктор наук і так далі, професор і так далі. Ти цього що не розумієш, ти пропонуєш, які червоні лінії? Ти пропонуєш не червоні лінії, а знищення всього живого на планеті, якщо ти наносиш ядерний удар по Західній Європі. Ти її не дисциплінуєш, ти знищуєш себе і їх. І так треба пояснювати російським громадянам. Він же мовчить, він же ж так, значить, ми ударимо,
ті утруться, і все буде хорошо, Росія буде всім диктувати свої умови. Такого ж не буває, це ж зрозуміло. От, значить, ну от, зрозуміло, що таку риторику, яку потрібно для внутрішнього споживання, щоб якось підбадрювати, значить, внутрішню аудиторію, що вони такі, ми вже і боязливі, і так далі, ми готові на все, і так далі. Медведєв, який себе, ну, я за себе не відповідаю, я якщо так, я, і так далі. А між тим, звісно, що це неприємно слухати. Між тим, все зрозуміло, що це все-таки блеф, між тим, десь цей блеф формується в найвищій кремлівській політиці. Тому треба завжди до цього всього ставитися уважно. І говорити далі, розмовляти спокійно, але твердим голосом з Кремлем продовжувати цю розмову. От, тому що у Кремля позиції похитнулись після цього путча. Зрозуміло, вони похитнулися дуже сильно, значить вони там балансують над прірвою. І, власне кажучи, одна із мета таких заяв трохи змістить увагу суспільства від того, що Росія ще сильна, вона може комусь там демонструвати, погрожувати і так далі. Так що, з одного боку, це все тільки слова, з другого боку, треба їх занотовувати і так далі, мати на увазі, тому що треба розуміти, що наскільки ці найбільш небезпечні сили там внутрі російського суспільства, які готові піти на самопожертвування, який їх відсоток, щоб їх не збільшувалося. Я думаю, що там цей відсоток надто маленький. Те, що Путін сам себе любить і на це не піде, ми зрозуміли остаточно, і це добре. Але повірте мені, сам себе любить і Шойгу, і Герасимов, і Патрушев. Так просто розпрощатися з життям і за сумасшедшого там якогось і так далі ніхто не збирається. Тому от цей баланс і дискусія, я би нагадав колегам про те, що перший цей шантаж, він же ж був, це Карибська криза, так. Пам'ятаєте? Да? Це найбільше і там більш це конкретно було. Це дійсно було конкретно, тому що підведені засоби, там все висіло дуже-дуже, як то кажуть, на волоску. Зараз Медведєв більше користується такими словесною фразеологією. Ну і добре, поки що й добре. Хай користується, нічого страшного. Панове, от ще одна тема, звісно, про яку згадав пан Олександр вже. Це наслідки, зокрема, так званого путчу воєнного злочинця Пригожина в Росії. І внаслідок цього Олександр Лукашенко вже підготував ніби одну з закинутих військових баз для того, щоб там розташовувалася, зокрема, частина, певна, найманців і бойовики з сил ПВК «Вагнер». І, звісно, це, ну, як оцінюються західні політики, це певну загрозу становить і для них, і для нас з півночі, як хоча наші прикордонники твердять, не бачать поки передумов для вторгнення з того боку, зокрема, силами Вагнера. А от політики західні, вони переймаються щодо цього. Польща попросила перекинути до неї сили натівські на цей фланг. Розуміємо, що балтійські країни теж висловлювали своє занепокоєння. Панове, наскільки, знову ж таки, оце перекидання бойовиків саме до Білорусі під проводом Пригожина може становити, ну, давайте так, не становити навіть загрозу, а бути ще одним таким аспектом якраз погроз в бік східного флангу НАТО. Пане Богдане. Я вважаю, в першу чергу ми маємо дійсно володіти інформацією, яким чином ці переміщення будуть впливати на наші також безпекові східні позиції. Тому що я вважаю, що це загроза підвищується. Вона, в принципі, була завжди з боку півночі. Але вона зараз з таким переміщенням, вона підвищується. Це перше. Те, що стосується дійсно наших партнерів, союзників, сусідні країни, вони однозначно будуть підсилювати свої кордони, враховуючи і розробляючи певні моделі і сценарії в разі зіткнення прямого безпосередньо з державою-агресоркою і, можливо, і з Білорусією, в якій безпосередньо Вагнер зараз частково буде переміщувати. Тому я вважаю, що це варто оцінювати дійсно з серйозною увагою, підсилювати наші
сили на північному напрямку безпосередньо. Ну і наші партнери вже, я впевнений, вчинили певні дії, які будуть, так скажемо, більш забезпечувати їхні країни в контексті потенційної загрози, яка зросла, по-перше, з тактичним розміщенням ядерної зброї в Білорусі російської, по-друге, зараз цими передислокаціями ЧВК «Вагнер». Ну і дійсно, щодо Білорусі, також виникає ряд питань. І я вже давно казав, що ця суверенність цієї країни безпосередньо зараз ще більше під сумнівом, ніж це було раніше. Залежність вливання в Російську Федерацію, коли там все більше і більше розміщено різних, так скажемо, військових формувань і зброї Російської Федерації, ну, вона точно характеризується, я маю на увазі, для незалежності цієї країни негативно. Абсолютно погоджуюсь. Дякуємо вам за ваш аналіз. Експерт з міжнародних питань Богдан Фернс долучався до нашого ефіру. Давайте ще трошки поговоримо про риторику, зокрема, Білорусі на східному кордоні і східний кордон Північно-Атлантичного альянсу. Пане Іване, вже неодноразово стверджувало керівництво Білорусі, самопроголошене, про те, що, мовляв, НАТО саме провокує постійно білорусів на цьому кордоні, мовляв, залітають безпілотники через кордон, навіть підкидають трупи, казав Лукашенко, нам на нашу територію з боку наших сусідів по НАТО. Як ви вважаєте, оця риторика, вона направлена на що? І чи не буде це якраз виправданням певних дій агресивних в бік країн НАТО, зокрема силами ПВК «Вагнер»? Так, ну давайте не переоцінювати ПВК «Вагнер». Зараз така риторика, що ПВК «Вагнер» все там, все змінює. Він прийшов в Білорусь, все, білоруська армія підсилилася. По-перше, невідомо, чи приїхав він туди взагалі, чи ні. Да? Там вже майже два тижні немає зовсім інформації. То вони табір будували, то вони розбудовують заново. Впали цифру 8 тисяч. Я вам поясню, звідки вона з'явилася. Просто взяли ці намети, порахували їх, помножили на штатну кількість людей, яка там може на момент знаходиться в цих наметах, і все, вийшла цифра 8 тисяч. Не всі намети вони планувалися для розміщення людей. Десь штабні, десь там їдальня, десь кухня, десь пральня, десь якісь склади невеличкі. Про 8 тисяч не йдеться мова взагалі. Це раз. По-друге, ну, ніхто з Росії таку кількість людей не випустить, оскільки вони повинні, ну, необхідні для війни безпосередньо в Україні, нашу Білорусь випускати. Третє, Лукашенко – це такий тефлоновий диктатор, який чудово розуміє, що 8 тисяч бойовиків – це п'ята частина всієї білоруської армії. На секундочку, Карл, п'ята частина. Він чудово собі уявляє, які будуть проблеми. Він не зможе їх стримувати. Там я вже розбився, четверте чи п'яте. У Вагнера в чому фішка була? В чому він досягав перемог? Так, звісно, керування, да, там сучасне, це Пригожин, це Дмитро Уткін з позивним «Вагнер». Але за рахунок великих раз, необмежено забезпечення боєприпасами, два, необмежено забезпечення ув'язненими, три. Все, без цих трьох компонентів «Вагнер» він просто повітряна кулька, яка, пам'ятаєте, в мультфільмі входить і виходить, замечательно виходить. Все. Більше у нас себе нічого не представляє. З точки зору ведення якихось диверсійних дій, якщо навіть там сотні, дві сотні вагнерців прийти в Білорусь, так, питань немає. Вони дійсно можуть ходити, хуліганіть на кордоні, диверсійні акції проводити як в Україні, так і в Польщі. Але з Україною відповідь буде дуже-дуже коротка. Розумієте, частина білоруської економіки знаходиться в зоні досяжності наших систем далекобійних. Там, Мозирський НПЗ, аеродром Лунінці, Брест. Це все в одному момент вирішуватися нашими військовими. І білоруська економіка, яка і так кульгає на дві ноги, вона і так впаде, ну, тоді впаде одномоментно. Тому я поки що не розглядаю можливості нападу або посилення якоїсь конфронтації з півночі. Я думаю, Лукашенко сам це чудово розуміє. Пане Іване, лунали думки про те, що ПВК, можливо, будуть займатися тим, що тренуватимуть регулярну армію Білорусі. Чи ви припускаєте таку можливість, якщо вони таки там з'являться? Да, дійсно, дивіться, я припускав собі два варіанти розвитку подій з «Вагнером», якщо вони зайдуть все-таки Білорусь. По-перше, там, ну, декілька сотень я собі розмірковував. Перше, це тренування, оскільки у «Вагнера» дійсно є досвід ведення бойових дій. А, до речі, «Вагнер» ж заходить без техніки. Без техніки, без озброєння,
А частина техніки, до речі, минулого тижня вже виїхала, ну, чергова партія з Білорусі на територію Російської Федерації і потім в Україну поїде. Тобто там з технікою теж не все так добре. Тренування, ведення, тактика ведення бойових дій в умовах міста, рівнецевість, використання дронів, радіоелектронна, мінування, розмінування, протиповітряна оборона – це все вагнерівці знають, штурми, вони це знають теж. Тому вони можуть навчати стерильну та нулячу імпотентну білоруську армію, якої взагалі немає жодного бойового досвіду. І Лукашенко на цьому плані комплексує дуже сильно. І друга складова – це багато хто забув, коли в день мітеж, да, він там рухався до Москви, були виступи в соцмережах з Валерія Сахащука, да, це ж керівник, ну, пані Тихановської. Каже, ми повертаємося в Білорусь. Потім там заяви були від білоруських патріотів, які воюють на території України проти Грефії. І вони кажуть, так, ми теж йдемо там, хай Лукашенко. Я думаю, Лукашенко відрефлексував на цю тему і буде використовувати цих ось вагнерівців в якості претаріанської гвардії, яка повинна його. Дякуємо дуже за роз'яснення. Іван Ступак, військовий експерт Українського інституту майбутнього, консультант Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки і оборони, був з нами. Дякуємо надзвичайно, що так детально розтлумачили. Олександр Михайлович, от в контексті того, що ми почули, різні варіанти розгортання подій можуть бути, якщо таки вагнерівці, Пригожин зайдуть на територію Білорусі. Ви, як гадаєте, що ми будемо спостерігати в найближчим часом? І чи справді їхня присутність, якщо вона такою буде, вона становитиме якусь небезпеку для східного кордону НАТО в Європі? Ну, вагнерівці зайдуть не стільки, скільки загрожувати НАТО, скільки загроза для нас, перш за все. Це головна загроза для нас. І скільки їх зайде? Якщо зайде пару сотень, це один варіант. Якщо те, що заявлялось до 7 тисяч, там, 8, це вже це значна загроза. Це значна загроза. Ну, ми бачимо, що цих 7-8 тисяч поки що нема. Там багато з них підписали контракти, залишились і так далі. Інші, можливо, і не хочуть туди їхати, бо вони теж стають певними заложниками в самій Білорусі, так би мовити, в цій країні і так далі. От, тренування, так, вони можуть тренувати, але ось тут можуть виникати речі, що на них може списуватися те, що оці якісь спецзаходи, які вони можуть робити, навіть якщо їх декілька сотень, якийсь рейд зробити на території України, а вони така боєздатна одиниця. А там у нас ліси, болота, тобто відносно непомітно заходить мілкими дрібними групами, вони можуть, щоб кудись перейти, здійснити диверсію і повернутися назад. От. Ну і найбільш вразлива у нас, вічно, звісно, ця ділянка, де починається польський кордон, де йдуть шляхи, вся логістика західна, військово-технічна і так далі, України, якщо вони на якийсь момент зайдуть і пересікуть ці кордони лінії, в цьому найбільша небезпека. І в цьому йде перестраховка щодо цього, що з Волині, Західна Волині сюди, далі, значить, перекривати на якихось, навіть на декілька днів перекриття цієї логістики дуже сильно вдарить по боєздатності Збройних сил і так далі. Тому відреагував Верховний Головнокомандуючий, який провів нараду і дав вказівки щодо посилення, значить, легковажить не можемо. Так, звісно, що нам війська потрібні на сході, на півдні. Але раз тут певна небезпека, тут поруч Київ, тут поруч ця логістика, яка йде через Польщу, і яка може бути перерізана, значить тут не можемо легковажити, треба тримати певні сили тут. І очевидно, що рішення щодо цього прийнято. Ну, я б десь це порівняв, якщо в Другій світовій війні, ви знаєте, що СРСР тримав величезну кількість військ на Далекому Сході, що стримувало Японію до вступу в війну. І ці так сили простояли 4 роки, вони були дуже потрібні там, але по великому рахунку, якщо взяти в сумі, то те, що таки Японія не наважилась напасти, це компенсує всю їхню присутність і те, що їх цей бойовий кулак там знаходився. Так що якщо ми прийняли рішення посилити північний цей напрямок,
При всьому, при тому, що нам потрібні сили там на півдні і сході, і зрозуміло, що, можливо, нас спеціально до цього спонукають, щоб ми сили, ну, все рівно, щоб ми відтягнули, все рівно легковажить не можна. Але, звісно, найлегше просто відслідковувати, яка кількість вагнерівців туди зійшла. Тоді зараз ми поки що не бачимо їх фактично взагалі. Абсолютно погоджуємося. Дякуємо вам дуже, Олександр Левченко, дипломат, історик. Дякуємо ще й за таку ретроспективу історичну, за цей приклад, що ви навели. Був з нами. Дякуємо вам. Дякуємо. Надзвичайно. Давайте рухатися далі від загроз, які зараз йдуть від Російської Федерації в бік Північно-Атлантичного альянсу. Поговоримо про злочини, які вже здійснила Росія, зокрема в контексті дій, звісно, і повномасштабного вторгнення на територію нашої країни. Зокрема, Україні вдалося повернути тіла захисників, яких вбили внаслідок теракту у колонії в тимчасово окупованій Оленівці. Більшість із них ідентифіковані. Про це розповів уповноважений Верховної Ради з прав людини Дмитро Лубінець. Зараз проводять аналіз ДНК, і омбудсмен наголосив, місія ООН зі встановлення фактів про теракт жодного разу не погодилася ознайомитися з українськими матеріалами щодо вибуху. В Оленівці російські терористи, нагадаємо, вбили бійців України, які мали офіційний статус військовополонених. Вони були верифіковані Міжнародним комітетом Червоного Хреста, однак місію ООН розформували. Росія влаштувала вибух у бараку виправної колонії в Оленівці у ніч на 29 липня минулого року. Там окупанти утримували українських військовополонених, загинули щонайменше 50 захисників. Олег Гавриш, головний консультант Кабінету керівника Офісу Президента України, долучається до нашого ефіру. Пане Олеже, вітаємо. Вітаю. Про те, чому була розформована місія ООН, поговоримо трошки згодом. В першу чергу про сам факт злочину. От президент Володимир Зеленський говорив, зокрема, про те, що він стане одним із звинувачень на трибуналі проти Росії. Наскільки є перспектива у цьому і наскільки це важливий такий аспект, який буде покладений в основу от якраз нашого позову до цього трибуналу? Ну, по-перше, хочу сказати, що дійсно зараз проходить розслідування цього злочину. Воно його проводить Генеральна прокуратура і також Служба безпеки. І, власне, там те, що стосується українського вироку, він буде. Там буде встановлено питання тільки в тому, щоб все це таким чином, як потрібно, доказати та на суді заслухати. Тобто, і будуть встановлені винні, і вони будуть відповідати. Тобто, Україна буде цих винних ім'я яких вже, знаєте, прізвища також, шукати. Тобто, ми будемо розшукувати їх всюди, де вони там не з'являться. Будь-то Туреччина, наприклад, вони поїдуть там колись нас відпочивати, або будь-яка країна світу. І вони будуть покарані, або вони будуть доставлені до України, або і тут будуть відбувати покарання, або там вже в Урмі оборони буде з ними розбиратися своїми методами, так би мовити. Що стосується, це перше, тобто винні будуть покарані. Що стосується міжнародної реакції, так, дійсно, ООН відкрила спеціальну комісію, створила, і оскільки їх взагалі не допускали до об'єктів в Оленівці, по-перше, сказала російська сторона, що вона допустить, потім вони почали руйнувати бараки, все, що там було, все перестати, потім взагалі не допустила. І у нас є тільки одна можливість, коли будуть деокуповані території, зайти туди і потім привести цю ж саму комісію ООН взагалі і отримати також і міжнародне вже рішення стосовно цього випадку. Окрім того, МКС для нього, якщо у них буде можливість все встановити на місці, для них це теж варіант для відкриття кримінальної справи, тому що взагалі це жахливий злочин, це вбивство саме військовополонених, на яких розпочинається Женевська конвенція, таке інше. Що стосується ООН і Міжнародного Красного Хреста, який теж не робить нічого того, що потрібно, для того, щоб, скажімо так, вплинути на Росію, щоб вона все ж таки там допустила інспекторів ООН до цього розслідування. Є можливо, в наших співвітчизників, хто мешкає в Нью-Йорку або у Женеві, якщо у вас є можливість провести будь-які мітинги, будь-як вплинути на цих людей, я призиваю вас це зробити, тому що тиск на них він рано чи пізно спрацьовує. Тому в Нью-Йорку потрібно
вплинути на Організацію Об'єднаних Націй, максимально не спускати це питання, продовжувати мітинги, продовжувати, так мовити, акції прямої дії. Те ж саме потрібно робити в Женеві, що стосується Офісу Червоного Хреста. Тепер те, що стосується тих, хто все це почав, тобто Путіна і компанії. У нас зараз йде створення міжнародного спеціального трибуналу, який буде засудити за злочин агресії, найвище керівництво Росії. З 2 липня вже почав працювати в Гаагі Interim Prosecutor Office, тобто офіс прокурора генерального, який саме збирає всі докази для цього. І у нас вже на фінішній прямій, так би мовити, ну, півроку. Це реальні сроки для того, щоб ми все ж таки вийшли на підписання угоди або на створення трибуналу тим чи іншим шляхом, який саме зараз, цим вже остаточно вирішується це питання. І після цього ці люди, вони будуть всі, хто саме стояв за цим, розпочав цю війну. Я маю на увазі і Путіна, і Шойгу, і всіх інших, Герасимова, до речі, теж. Вони всі будуть покарані. Дійсно, коли будуть заслуховуватися матеріали агресії, там насамперед агресія – це дуже легко доказуєма річ. Тобто це очевидно, що вони почали війну. Оці всі виступи Путіна, там рішення їх Ради безпеки, цього достатньо, щоб їх всіх звинуватити. Але ви знаєте, що на Нюрнберзькому процесі теж проти міру розглядали злочин. Ну, коли навіть його розглядали, то дуже вплинуло на судді все те, що показали з концтаборів кадри, дуже вплинуло на судді те, що говорили про те, чому привів, до чого довів цей злочин проти міру початок цієї війни, яку розв'язав Гітлер. Те ж саме буде з Путіним, тобто це приклад, він буде розглядатися 100%. Що стосується родичей, я хочу сказати їм, що вони були впевнені, що ті люди, які саме це створили, вони понесуть покарання всі. Якщо це не зможе зробити якось міжнародна спільнота, так як ми бачимо, що ООН це завлікає всім, то це зроблять в будь-якому випадку наші люди. Тобто, якщо це не зможе зробити прокуратура, я вважаю, що вони все роблять так, як потрібно, і буде вирок і таке інше, то до них доберуться інші органи. Але ці люди будуть покарані. Пане Олеже, підкажіть, висловіть свою думку, чому, власне, ООН досі не забажало ознайомитися із матеріалами українського слідства щодо вибуху в Оленівці? Чому місія зі встановлення фактів про теракт жодного разу не погодилася на це? Це виглядає надзвичайно дивно. Ну так, вони офіційно це не коментують, але говорять, що, мовляв, нас все одно не допустять до Оленівці, а якщо ми не будемо там, ми не зможемо вивчити всі матеріали справи і таке інше. Ну, я думаю, що того, що було у нас, цього вже достатньо, цих матеріалів, для того, щоб ООН, комісія ООН якось почала працювати і мала якусь, скажімо так, якийсь доказ того, що або якісь наработки стосовно того, щоб все ж таки визнати факт, тобто сказати, що Росія вбила цих людей. Їх позиція, вона деякі, вона дуже дивна, і нам потрібно і далі на них вплинути максимум, для того, щоб вони не зупинялися в цьому і робили те, що роблять. Як можна вплинути? Ну, держава робить все, що можливо. Тобто наші дипломати, вони на Гутерреса тиснуть весь час. Лубінець це робить, це йде. Але потрібно також, щоб громадськість теж підключалася до цього, щоб ті люди, які мешкають в Нью-Йорку, вони весь час робили тиск, через які цей голова ООН і всі інші, вони все ж таки дійшли до кінця. Тобто поки що все виглядає дуже, дуже погано. Тобто таке враження, що вони завлікають цим. Ну, я не можу сказати, що навмисно, але що вони якось не роблять все те, що могли би зробити.
Наостанок, пане Олеже, буквально хвилинка в нас залишається. Підкажіть, будь ласка, як ви вважаєте, чи можливо буде взагалі встановити усіх причетних до цієї трагедії для того, щоб їх знайшло покарання? Адже розуміємо, що ми можемо, якщо ми говоримо про трибунал, так це скоріше, ми будемо покладати відповідальність на саму країну, на військово-політичне керівництво. Якщо говорити про тих, хто виконував, наприклад, ці злочини, наскільки ймовірно взагалі те, що вдасться яким чином їх покарати? Я вас запевняю, що Гурміноборони вже знає більшість людей, які це все зробили. Тобто у нас є деяка дистанція між тим, що знає там ГУР, і між тим, що можна довести в суді. Але ця дистанція, я думаю, що над ним працюють зараз, прокуратура працює і так далі. І це рано чи пізно буде доведено в суді теж. Але імена, та саме те, більшість людей, які створили цей теракт, хто це був, хто був тоді в Оленівці, хто це все прикривав, що це за люди, це відомо. Від головного управління розвідки лунали заяви про те, що вибухи в Оленівці здійснила ПВК «Вагнер». Чи припускаєте ви, що на лаві підсудних опиниться і Пригожин в тому числі? Ну, це ще одна річ, яка говорить про те, що «Вагнер» – це терористична організація, яка фінансувалася, до речі, керівництвом Росії. І немає ніякої радості від того, що там Пригожин зайняв би, наприклад, місце Путіна. Вони всі злочинці до одного, і Путін, і Пригожин. Вони всі повинні понести покарання. І Пригожину теж нема прощення. Він потрібно, щоб він був заарештований і відповідав за те, що він стоїв. Пане Олеже, скільки часу, якщо коротенько, може тривати взагалі розслідування у цій справі? І що необхідно, що найголовніше, першочергово, зараз потрібно для того, щоб воно закінчилося якнайшвидше? Якщо ми говоримо про Україну, то воно вже йде. Тобто, скільки часу, тут питання до прокуратури, я не думаю, що це там дуже багато часу. Тобто, у нас може бути принаймні деякі там розуміння того, хто звинувачується. Початок там суду за декілька місяців це можливо. Але це питання до прокуратури, я не можу за це відповідати. Що стосується взагалі міжнародного розслідування, воно неможливо, як говорить ООН, в повній мірі до того моменту, коли буде деокупація цих територій. Але возобновити його і зробити так, щоб вони все ж таки прислухалися до того, що зібрала українська сторона, все цілком можливо, і над цим будемо працювати. Дякуємо, пане Олеже, і за те, що знайшли для нас час, і за вашу роботу. Олег Гавриш, головний консультант Кабінету керівника Офісу Президента України, долучався до нашого ефіру, говорили, зокрема, про злочин окупантів, який вони вчинили з нашими військовополоненими в Оленівці, і далі, зокрема, про інший, і не менш шокуючий злочин, на який пішли окупанти. Але де тіла, на жаль, досі тих, хто загинув, тих українців, які загинули, не повертають. І це зовсім юні хлопчики. Двох 16-річних підлітків із Бордянська, що на Запоріжжі, Тиграна Оганісяна та Микиту Хаганова розстріляли окупанти в цьому тимчасово окупованому місті наприкінці червня. Тоді ж у мережу потрапило відео 16-річного Тиграна з автоматом у руках, у якому він сказав, що це смерть, і попрощався, вигукнув «Слава Україні!». Після цього хлопець більше не виходив на зв'язок. Згодом смерть підлітків підтвердили офіційно. Правоохоронці порушили кримінальну справу. Омбудсмен Дмитро Лубінець наголосив, вбивці дітей мають бути покарані. Згодом стало відомо, що окупанти переслідували Тиграна та Микиту щонайменше рік. Їм загрожувало ув'язнення до 20 років. Ну, а з нами на зв'язку Захар Тропін, доцент кафедри міжнародного права Київського національного університету імені Шевченка. Вітаємо вас. Підкажіть, будь ласка, ваша думка для початку щодо повернення тіл. От ми говорили про теракт в Оленівці, там врешті вдалося повернути тіла тих, хто загинув, українських військовополонених. Тепер от говоримо про інший абсолютно жахливий випадок і розуміємо, що, ймовірно, тіла цих хлопців не повертають для того, щоб міжнародні організації, зокрема, не могли проводити певні слідчі дії, якісь процедури щодо встановлення причин смерті. Яка у вас думка щодо цього? Так, да, дійсно так. Ну там, по-перше, мова йде про захоронення цих тіл, тому що є інформація, що їх вже похоронили в Бердянську, поховали в Бердянську.
І тут це один момент. Інший момент дійсно щодо повернення тіл, є запитання, чи дійсно отримали родичі доступ до тіл, щоб їх хоча б побачити перед тим, як їх поховали. З причини, через яку не надаються тіла, я погоджуюсь з вами, що дуже ймовірно, що це зроблено саме для того, щоб не встановити, які реально причини смерті цих дітей були. Тому що є свідчення, що там був снайперський постріл. А це фактично є позасудова страта. Дякуємо. З нами також Ірина Борзова, голова підкомітету з питань державної молодіжної політики, Комітету Верховної Ради України з питань молоді і спорту. Вона приєднується до нашого ефіру. Пані Ірино, вітаємо вас. Розбираємося для початку в тому, чому насправді окупанти не хочуть повертати тіла для поховання рідними. Тіла Тіграна і тіло Микити. Власне, з чим ви це пов'язуєте? Чому вони зволікають з цієї передачі? Росіяни будуть горіти у пеклі за вбивство наших дітей українських, але перед цим їм це пекло покажуть наші Збройні Сили України. Щодо вбивства українських неповнолітних Тиграна та Микити. На сьогоднішній день ми не знаємо всієї достовірної інформації і деталей злочину. Я хочу зауважити, що на сьогоднішній день є заява батьків Тиграна та Микити, які просять зберігати інформаційну тишу, тому що, на жаль, знаходяться у небезпеці. Всі їхні рідні, родичі, бабуся зараз знаходяться під окупацією. В них щоденні обшуки і тортури. Тому насправді говорити про будь-які версії, мені здається, сьогодні недоречно, тому що є версія про те, все ж таки, що дітей поховали, але на окупованій території. Зрозуміло, що Росія хоче приховати абсолютно всі злочини, які скоїли проти дітей, проти українського народу. На окупованій території, на жаль, кожного дня порушуються права дітей, права людини, і ми зможемо тільки змінити це тоді, коли повернемо територію під контроль України. Давайте поговоримо трошки про реакцію міжнародних організацій. Допоможіть розібратися. От бачимо, що в середині червня ще Європарламент там вимагав від окупантів припинити переслідування цих хлопців. Після того були заяви там, і Україна зверталася до інших міжнародних організацій. От якщо говорити про реакцію, розібрати її, наскільки взагалі міжнародні от дійсно організації, інші країни, наші партнери могли вплинути на цю ситуацію своїми каналами, бо все ж таки мова йде про неповнолітніх, пане Захаре. Дійсно, якщо говорити про якийсь реальний вплив, то тут великі запитання, тому що Росія систематично ігнорує будь-які там дії міжнародних організацій, заклики міжнародних організацій щодо дотримання прав людини на окупованих територіях, зокрема щодо захисту дітей, українських дітей. Це систематична політика Росії. Якщо ж говорити про цю конкретну ситуацію, да і взагалі про захист наших дітей, то єдине, що ефективно працює наразі, це розголос. Чим більше розголосу міжнародні організації досягають в частині порушення прав дітей щодо конкретних особистостей дітей, тим більше росіяни хоча б якось стримуються у своєму свавіллі, в своїх вчинках щодо них. Зокрема, ось дійсно, якщо говорити про Тиграна, то наскільки там відомо, саме після розголосу, який був спричинений міжнародними організаціями, росіяни його теж таки відпустили. Тому є надія, що хоча б це вплинуло на дії росіян. Пані Ірино, яка комунікація зараз ведеться з нашими міжнародними партнерами, зокрема і в цій справі, і загалом про щодо ситуації, яка склалася через війну з українськими дітьми? З ким ми зараз в комунікації знаходимося, як з країнами, так і з організаціями міжнародними? Насправді, щодня, як і Офіс Президента України, як і
український парламент, як і громадськість, суспільство, ми працюємо на інформаційному фронті. Я, як депутат Комітету молоді і спорту, на минулому тижні зверталася до Європарламенту. І кожного дня ми наголошуємо на тому, що порушуються права дітей, що Росія веде агресивну війну, вбиває наших українців, вбиває українських дітей. Але, на жаль, Росія постійно порушує усі міжнародні права. Росія порушує міжнародне гуманітарне право. Росія порушує кожного дня статут ООН. Росія порушує конвенцію про права дитини. І ми бачимо, що Росія, на жаль, не реагує на заклики, як і не відреагувала на заклик Європейського парламенту. Чому? Тому що, насправді, на мою думку, ще з 2014 року депортація українських дітей, вбивство українських дітей – це така ідеологія Кремля. Вони хочуть вбити повністю українську ідентичність. І, в принципі, русифікацію розпочали з наших українських дітей. Що зараз відбувається на окупованих територіях? В нас є інформація про те, що активно почали заарештовувати саме підлітків. Від 14 років саме хлопців. Чому? Тому що вони мають доступ до інтернету, вони дивляться українські інтернет-ресурси, мають певну інформацію, розповідають на вулицях, розповідають в школах. І за це наших хлопців, українських підлітків, арештовують. Батькам погрожують, що вони будуть позбавлені батьківських прав. Після цього хлопців, яких не вдається ідеологічно перевиховати і зробити проросійськими, відправляють на ідеологічне перевиховання у, для прикладу, Крим або на територію Росії. Навіть є ідеологічні табори у Чечні під Грозним. І основна мета – це вбити українську ідентичність, вибити все українське з наших дітей, з нашої молоді, перевиховати їх, зробити проросійськими, і потім, щоб українські хлопці з 18 років служили у лавах Збройних сил Російської Федерації. Пане Захара, як, власне, оцю ситуацію, яку окреслила пані Ірина Ростіня, міжнародне право, дозволю собі ще нагадати з історії Тіграна та Микити, що окрім всього, що їх переслідували, їх неодноразово допитували, а Тіграна ще й до всього катували струмом з того, що вже відомо. Власне, чому Росія продовжує переслідувати українських дітей, українських підлітків? Чому вона вдається до мордувань, до катувань? Чому вона їх вбиває, фабрикує проти них справи? Як це, знову повторюсь, розцінює міжнародне право? Ну, це свавілля. Це численні порушення міжнародного права, тому що мова йде там і про знущання, на жаль, і про гвалтування, побиття, вбивства, викрадення, тортури. Там просто жахливий перелік злочинів, які вчиняються проти дітей. Це лише, якщо говорити там на окупованих територіях. Також окремо це депортація дітей, тобто вивезення дітей на територію Росії, як вже було сказано, з наступним їх так званим перевихованням. Все це, як я вважаю, треба розглядати як спрямований геноцид. Хочу нагадати, що відповідно до конвенції про злочин геноциду та покарання за нього, переміщення дітей з однієї групи в іншу, з метою стирання їх ідентичності, національної ідентичності, це є злочином геноциду. Наразі з таких відомих реакцій, скажімо так, в правовій площині, можна сказати, перше, це те, що Росія включена до переліку ганьби так званого ООН щодо вчинення злочинів проти дітей. На жаль, цей перелік – це такий більше моральний осуд,
для того, щоб примусити державу через розголос припинити вчиняти порушення проти дітей. Друге, проти Путіна та Львови Білової виданий ордер Міжнародного кримінального суду на арешт саме за депортацію дітей. На жаль, наразі цей злочин кваліфікований Міжнародним кримінальним судом як воєнний злочин. Але це не означає, що в наступному він не буде перекваліфікований в геноцид, як я вже сказав, відповідно до конвенції про покарання за злочин геноциду, переслідування злочину геноциду та покарання. Ви, як юрист-міжнародник, в чому бачите, власне, такі перепони і складнощі в тому, аби притягнути, зрештою, Російську Федерацію і диктатора Путіна на лаву підсудних і до відповідальності в цій справі за ці злочини? Ну, перше, це перемога. Необхідно, коли буде наша перемога, тоді це притягнення до відповідальності, воно буде вже остаточним. Тому що, на жаль, міжнародне правосуддя, воно, скажімо так, визнає лише фізичний доступ до обвинувачених для того, щоб здійснити над ними правосуддя. Тому необхідно, щоб фізично Львова Білова, Путін опинились на лаві підсудних. Це перше. Ну і друге, це зрозуміло, дії міжнародної спільноти для того, щоб припинити, щоб Росія припинила це свавілля і припинила порушення прав дитини на окупованих територіях і взагалі проти українських дітей. От якраз щодо викрадення дітей, воєнний злочинець Путін вже, нагадаю, визнав, що окупанти викрадали наших неповнолітніх цілими дитбудинками. Лідер терористичної держави вважає, що вивезення українських дітей на територію Росії відбувалося, мовляв, легально. І, нагадаю, судді Міжнародного кримінального суду видали ордер на арешт Володимира Путіна та російської дитячої омбудсменки Марії Львової-Білової саме за незаконну депортацію неповнолітніх з території України. Також нагадаємо, що з початку повномасштабного вторгнення Росія незаконно вивезла з України 20 тисяч дітей. Такі дані оприлюднили на порталі «Діти війни». Україні вдалося повернути 383 неповнолітніх. У звіті Європарламенту йдеться про те, що загарбники могли депортувати у Росію до 300 тисяч українських дітей з 2014 року. Пані Ірино, знову ж таки, хочеться поговорити про дії, які вчиняє зараз Україна для того, щоб повертати дітей. І от взагалі ця теза, мовляв, ми вивозимо, як кажуть окупанти, дітей з небезпечних ділянок, там, де вони можуть загинути від ведення бойових дій. Наскільки я розумію, тут теж брехня, адже є певні конвенції, які дозволяють вивозити, там, наприклад, неповнолітніх на територію якихось третіх країн. Утім, жодним чином не можна, щоб Росія забрала їх собі, а потім відправила до Сибіру, не знаю, там, перевчати чи віддавала їх в родини Росії. Розкажіть про це, будь ласка. Тобто робота України і оця теза, мовляв, вивезення українських дітей на територію Росії законне, бо ми їх рятуємо, як кажуть окупанти. З 2014 року Російська Федерація, країна-агресор, розпочала депортацію наших українських дітей під приводом, що вони рятують наших українських дітей. Тоді це було з Донецької області. На жаль, Російська Федерація не реагує на сьогодні ні на які міжнародні норми, ні на міжнародне суспільство, взагалі не реагує на якісь нормальні цінності життя. Вони вивозять дітей різними способами українських дітей на територію Російської Федерації. Під час війни ми з вами не розуміємо точну кількість таких дітей, яких насильно депортували або вивезли. Російська Федерація підготувалась і змінила, на жаль, законодавство. І наші діти надають їм дуже швидко громадянство Росії. Також родин в Росії змушують всиновлювати українських дітей. І ви розумієте, що при зміні громадянства української дитини, при тому, що її всиновили в Росії, нам в Україні дуже важко ідентифікувати кількість наших українських дітей, які незаконно депортовані та насильно вивезені. Яким чином Україна повертає наших українських дітей? Це дуже важкий процес, тому що насправді Росія ні міжнародним партнерам, ні України не дає будь-якої інформації
де знаходяться наші діти, в яких умовах вони проживають. Тому процес відбувається завдяки спільній роботі, як і Офісу президента України, як і Офісу омбудсмена, що важливо, завдяки громадським організаціям та благодійним фондам. Цифра 384 дитини, яких повернули, це дуже маленька цифра. Це тільки ті діти, в яких є рідні на Україні. Тому що як відбувається процес? Саме рідні звертаються за допомогою. Ви бачите, що повертають в більшості дітей це старших. Чому? Тому що старші діти, коли їх незаконно депортували, ще можуть повідомити про своє місце знаходження. Тому насправді цей процес дуже і дуже важкий. Так як це діти до 18 років, ми не можемо розголошувати багато інформації про кожний випадок, тому що повинні зберігати все ж таки інформаційну тишу і робити все можливе для того, щоб повернути кожну українську дитину. Це дуже болюча тема для України. Тому що є різні цифри. Більше ніж 200 тисяч дітей можуть знаходитися на території Російської Федерації. І ми повинні зрозуміти, що об'єднувати зусилля зі всіма міжнародними партнерами, зі всім світом. Але, чесно, дуже важко повернути сьогодні дітей в Україну. Пані Ірино, поки держава-терорист змінює оперативно своє законодавство для того, щоб так само оперативно надавати громадянство українським викраденим дітям, український парламент в першому читанні ухвалив законопроект про соціальний захист, підтримку дітей, які постраждали від повномасштабного вторгнення збройної агресії Російської Федерації проти нашої держави. Власне, яких категорій торкнеться цей документ, який захист передбачено, для кого передусім, в який спосіб, розтлумачте, будь ласка. Так, насправді українське законодавство потребувало змін, і в першому читанні парламент прийняв законопроект щодо посиленого захисту дітей, які постраждали внаслідок війни, внаслідок повномасштабного вторгнення Російської Федерації проти України. Діти війни – це діти, які, в яких загинули батьки. Це діти, які отримали важкі поранення та каліцтво. Це діти, яких Росія депортувала або насильно вивезла. Це діти, які постраждали внаслідок ракетних обстрілів. Всі ці діти потребують від держави підвищеного соціального захисту. І це повинно бути затверджено на законному рівні. Тобто повинна бути система заходів, яка буде надавати дітям, які постраждали внаслідок війни, певні соціальні послуги, психологічні послуги, освітні послуги, послуги з оздоровлення, відпочинку. В нас насправді у кожного своя трагічна і індивідуальна історія. Є діти, в яких загинули батьки. Цим дітям потрібно допомогти з родиною. Цим дітям потрібно знайти людей, які будуть опікуватися і допомагати їм в адаптації в нових умовах життя. Також це грошова компенсація за шкоду життю і здоров'ю дітей, які постраждали внаслідок війни. Ці кошти будуть стягуватися з країни-агресора згідно норм та принципів міжнародного права. Хочу зауважити, що даний законопроект прийнятий тільки в першому читанні. Впевнена в тому, що на найближчому засіданні Верховної Ради закон буде прийнятий в цілому, президент його підпише, і вже зовсім скоро діти, які постраждали внаслідок страшної війни, матимуть законні права та підвищений соціальний захист.
Дякуємо. Нехай так і буде. Ірина Борзова, голова Комітету з питань державної молодіжної політики, Комітету Верховної Ради України з питань молоді спорту, була з нами. Дякуємо вам. Пане Захаре, хотілося б детальніше трошки от якраз про оцю тезу, яку росіяни декларують регулярно, мовляв, ми рятуємо дітей, тому вивозимо їх, і навіть керуються, ну, як вони твердять, певними якимось міжнародними актами. Можете, будь ласка, про це детальніше, тобто розвінчати оцю брехню окупантів щодо вивозу неповнолітніх? Дійсно, це абсолютно не відповідає реаліям і вимогам міжнародного права. Тому що відповідно до Женевських конвенцій і додаткових протоколів до них, діти мають вивозитись за згодою батьків або опікунів, за згодою всіх держав, які залучені до цього процесу, зокрема за згодою держави громадянства цих дітей. Діти мають вивозитись лише для того, щоб уникнути небезпеки і відповідно потім повертатись. Зокрема, в державу їхнього громадянства. Крім того, вивезення дітей має здійснюватись з обов'язковою реєстрацією їх і передачею відповідної інформації Міжнародного комітету Червоного Хреста для їх наступного повернення і для їх, скажімо так, ідентифікації, щоб вони не загубили, щоб інформація про них не втратилась. На жаль, Росія, вона цілеспрямована, здійснює політику стирання ідентифікації дітей. Тобто ось це усиновлення, не можна назвати нормальним усиновленням, воно здійснюється саме для того, щоб змінити прізвище, змінити ім'я, і щоб діти отримали нові документи, і щоб потім їх було дуже-дуже важко віднайти. Тому тут абсолютно не йде мова про якесь дотримання міжнародного права, це абсолютно робиться, знову ж таки, повертаючись до головної тези, стирання національної ідентичності. Тобто це передача дітей від однієї національної групи в іншу з метою їх стирання національної ідентичності. І тут ще один момент я хотів би додати, він навіть не скільки юридичний, а такий психологічний, він дуже жахливий. Мова йде про дітей з дитячих будинків, тобто які в Україні не мали батьків. Тут взагалі це такий подвійний злочин. Їх вивозять в Росію, там, де їх усиновлюють, а потім, коли постане питання про їх повернення назад в Україну, це буде подвійна травма для дитини, яку спочатку усиновили, тобто в якусь вона родину потрапила, а потім її ще будуть повертати. Тобто це взагалі, це не людяне поводження з дітьми. До нас приєднується Оксана Філіпішина, заступниця керівника аналітичного відділу Української гельсінської спілки з прав людини. Пані Оксана, вітаємо вас. Ми на початку розмови говорили про історію двох хлопчиків, яких окупанти застрелили. Ми про Тіграна Ганісяна та його товариша Микиту Хаганова. Зараз чи то їх уже перевезли тіла в Мелітополь, там поховали, можливо, окупанти, але не віддають точно з того, що ми знаємо, їх не віддають батькам, родині для того, щоб вони могли поховати. І ми розбиралися на початках, чому, власне, російська сторона, чому окупанти так чинять. Ви, напевно, як правозахисниця, дайте, будь ласка, свою думку і далі будемо рухатись. Знаєте, ситуацію з Тиграном і Микитою я би коментувала дуже обережно. По-перше, це трагедія для самих дітей, які загинули, і для батьків. І ми всі це розуміємо. У ситуації, коли гинуть діти, насамперед винні, бачу, коли діти гинуть за таких обставин. В будь-якому відбулося порушення прав дітей з самого початку, коли ці діти потрапили в поле зору такої фейкової правової системи держави-окупанта. Я хочу нагадати, що відповідно до тієї ж Женевської конвенції, четвертої, яку сьогодні згадували, про захист цивільного населення в умовах війни, окупаційна влада не має права змінювати систему освіти і систему правосуддя.
Тому з цими дітьми мали поводитись за стандартами, які існують в Україні. Натомість держава-окупант застосовувала до цих дітей методи, які є несумісними. Не тільки з точки зору українського законодавства, вони є несумісними з міжнародними стандартами і в першу чергу з Конвенцією ООН про права дитини. І хочу нагадати, що Російська Федерація так само є членкинею цієї конвенції. Ви вже згадували, що до дітей були застосовані неприпустимі методи допиту. Це відбувалося в минулому році, восени. З дітей вибивали зізнання у скоєнні або замаху на скоєнні диверсії на залізничній дорозі. І можна припустити, якщо до червня місяця, до дня загибелі цих дітей, не було вироку суду, не було завершеного процесу, це означає, що доказів щодо скоєння цими дітьми інкримінуємого ними діяння не було. Крім того, дозвольте нагадати, можливо, наші глядачі не всі знають, окрім того, що справді хлопців допитували, а Тіграна ще й катували струмом заради якихось зізнань, які були би на руку стороні окупанта, хлопці після цього їм заборонили виїзд з окупованої території. Навіть коли родина, мама Тіграна намагалася повернулася з-за кордону, де вони лікували молодшу його сестричку, спробувала його вивезти, окупаційна влада цього не дала, їх завернули вже з території Росії. Хлопці щодня змушені були відвідувати прокуратуру місцеву, де мали відмічатися. Тобто, що це як не переслідування неповнолітніх українських дітей? По суті, вони були на підписці. Да, по суті, вони були на підписці про невиїзд, і вони були обмежені у праві пересування. В будь-якому випадку, діти, які знаходяться в зоні воєнних дій або збройного конфлікту, з точки зору міжнародного права розглядаються як його жертви. Діти в будь-якому вигляді не мають залучатися до збройного конфлікту. В тому числі і питання, знаєте, ми можемо героїзувати наших дітей, вони дійсно круті, вони дійсно героїчні, оскільки намагались виборювати свободу для себе, для своєї держави. Але тим не менше, я все-таки наголошую на тому, що міжнародне право, і, зокрема, право захисту прав дитини, наголошує на тому, що діти не мають залучатися до збройного конфлікту в будь-якому вигляді. Саме тому ви говорили і про депортованих дітей, як частину цієї проблеми, і ми бачимо, що по депортованих дітях вже прийняті певні рішення, принаймні засуджувані рішення, принаймні дається правова кваліфікація діям країни-агресорки. Стосовно Тіграна і Микити, чому я так обережно дуже коментую ситуацію? Тому що ми не знаємо всіх обставин, на превеликий жаль, і вони нам стануть відомі після звільнення території, коли буде доступ насамперед до матеріалів справи, коли будуть опитані свідки. Сьогодні відомо, що Офіс Генпрокуратури порушив кримінальну справу за 438 статті вбивство цивільних осіб, цих двох підлітків. І це розцінюється як порушення законів і звичаїв війни, коли агресія не може скоюватись по відношенню до цивільного населення. Тобто ці діти сьогодні попередньо кваліфікуються як жертви цього збройного конфлікту. Я б ще хотіла наголосити, от стосовно обережності, да? дуже важливо зрозуміти, чи діяли хлопці за власною ініціативою, чи були залучені до цього дорослі люди. Тому що це зовсім інші кваліфікаційні речі і зовсім інша оцінка. Чому я про це говорю? Я хочу просто закликати
всіх дорослих, в тому числі і представників Збройних сил України. Ми про це говорили вже в 2014-2015 році, ми вже проходили ці етапи. Діти, особливо в підлітковому віці, намагаються долучитися до визвольної боротьби і пристати до дорослих з тим, щоб об'єднувати зусилля. В 2014-2015 році, буквально в перші там, 2 роки, коли у нас була ситуація на Донбасі, просвітницька робота серед Збройних сил ще набувала такого активізації, потребувала роз'яснень, і траплялися випадки, коли діти були на блокпостах і в тому числі зі зброєю в руках. Хочу сказати, що це розцінюється як порушення факультативного протоколу до Конвенції ООН про права дитини щодо участі дітей у збройних конфліктах, і за такі речі держава може нести відповідальність. Тому я просто хочу закликати всіх дотичних, хто нас слухає, що дітей не має бути в збройному конфлікті. І не можемо не погодитися, особливо якщо враховувати ті обставини, що ворог залучає як своїх і намагається залучити наших дітей власне до цього конфлікту і навіть проводить тренінги із військової підготовки і в тому числі викрадених українських дітей. І про це так само треба пам'ятати обов'язково. Абсолютно. Ну і коли діти неповнолітні бачать на окупованій території жахи, які чинять окупанти, ймовірно, хтось хоче якимось чином допомогти силам оборони у звільненні. І, на жаль, окупанти не рахуються абсолютно із тим, що це неповнолітні, чинять ось такі злочини. Адже, в принципі, уповноважений з прав дитини України заявив напряму, що це була позасудова страта. Таким чином охарактеризували цю подію. Пане Захаре, хотілося б підсумовувати нашу розмову і, звісно, говорити про те, яким чином злочини проти неповнолітніх на окупованих територіях, вбивства неповнолітніх можуть стати і лягти в основу безпосередньо одного з елементів нашої справи, яку ми будемо подавати для розгляду міжнародного трибуналу. Мова йде про, я думаю, такі паралельні процеси, тому що з міжнародних установ, яка буде основна і вона вже наразі діє, щодо переслідування за воєнні злочини, це буде Міжнародний кримінальний суд. Але також і національні судові установи, національні правоохоронні органи. Я просто хочу нагадати, що діяльність Міжнародного кримінального суду, вона комплементарна, тобто вона додаткова до діяльності національних правових систем. Тому базову діяльність по притягненню воєнних злочинців це буде здійснювати правова система України. Наразі вже там, наскільки я знаю, більше 1500 справ порушено щодо злочинів вчинених проти дітей, і це краплина в морі. Тобто це лише інформація щодо, це справи по інформації, яка відома і по яким відкриті справи. Я боюсь, що коли, скоріш на все, так і буде, коли будуть звільнені ще території України, там ще набагато більше справ відкриється. І ось ці справи, вони будуть проти конкретних виконавців за конкретні злочини. Але за системні злочини, ось такі як депортація дітей, геноцидальні умисли, геноцидальні дії проти українських дітей, а також якісь жахливі епізоди, тобто які були кричущі, мали такий істотний розголос, тут буде діяти вже Міжнародний кримінальний суд. І тут головне – це співпраця нашої правоохоронної системи з Міжнародним кримінальним судом для того, щоб готувати відповідні докази. Наразі вже відкривається офіс Міжнародного кримінального суду, наскільки я знаю, співпраця ця здійснюється доволі тісно для того, щоб ось цей обмін інформацією він був швидким і ефективним. І якраз свідченням цієї ефективності це є ось цей ордер на арешт Путіна і Львової Білової, якраз був виданий саме щодо злочинів проти дітей.
Ну, там справа в тому, що він же ж був виданий, адже Путін так фактично визнав свою причетність до цього. Пам'ятаємо, як російська так звана омбудсменка дякувала йому за те, що має змогу всиновити там дитину з Маріуполя. Тут же ж буде складніше, адже ми розуміємо, що окупанти будуть абсолютно відкидати ці всі звинувачення. Да, але, ну, скажімо так, ситуація в тому, що, ну, це очевидно, що вони будуть це відкидати, ну, всі ці звинувачення. Але окрім додаткових свідчень, окрім доказів, які вже є, які, я думаю, що ще будуть отримані, є ще величезна можливість отримати так звані опосередковані докази. Тобто, коли непрямі дії свідчать про певний умисел і про вчинення певного злочину. Тобто, ось якщо ми говоримо, наприклад, про злочин геноциду, наразі дійсно немає, скажімо там, прямих вказівок, прямих наказів, прямих якихось інших документів, які свідчили про те, що віддавався наказ на геноцид. Але всі непрямі докази, сукупність непрямих доказів, тобто депортація дітей, в яких умовах вчиняються ці злочини, характер вчинення цих злочинів, з якою метою ці злочини здійснюються, тобто умисел на окремі епізоди цих злочинів, все це в сукупності, воно може свідчити про геноцид. Тобто тут ще буде доволі важливий момент використання оцих непрямих доказів. Пані Оксано, вам точно є до цього що додати, правда? Так, ну я хочу підтримати колегу і наголосити на тому, що дійсно розраховувати насамперед на свою національну систему правосуддя, оскільки в рамках Міжнародного кримінального суду не вдасться охопити всіх злочинців з боку Російської Федерації, які вчиняли злочини на території України, тих, хто віддавали накази і так далі. Ми розуміємо, що це буде там, да, сотня якась людей, яка вийде на рівень Міжнародного кримінального суду. Все решта – це домашнє завдання, кропітка робота для України насамперед. Я сподіваюся, що наші правоохоронці ретельно все документують, розслідують ці справи для того, щоб, коли прийде час, система була запущена в роботу, я маю на увазі система вже правосуддя, яка наступна за діяльністю правоохоронців. Стосовно депортації дітей. Знаєте, я хочу звернути увагу, що ми багато говоримо про депортацію, ми багато констатуємо порушення з боку Російської Федерації, але самі так само маємо виконувати певні домашні завдання, які упродовж півтора року, на превеликий жаль, ще не спромоглися виконати. Ну, до речі, ви щойно обговорювали законопроект, який прийнятий в першому читанні, про підтримку дітей, які є жертвами війни. Тим не менше, українське законодавство досі не містить визначення поняття «депортація» або незаконне переміщення. Визначення цього поняття є, хочу нагадати, в Римському статуті, власне кажучи, органом якого є Міжнародний кримінальний суд. І хочу нагадати, що Україна не ратифікувала Римський статут, ми лише його підписали. Тому ми не можемо посилатись сьогодні на норми закону, який не став сьогодні частиною українського законодавства. Тому нам надзвичайно швидко потрібно усувати цю прогалину, для того, щоб всі однаково розуміли, що ми вкладаємо в поняття депортації, зокрема депортації дітей. Це по-перше. По-друге, стосовно Російської Федерації і їх захисту. Дійсно, вони на різних площадках намагаються запевнити світ тому, що вони роблять добрі речі і евакуюють наших дітей, рятують їх від там смерті або втрати здоров'я. Тим не менше, і колеги про це вже говорили, і 4-та Женевська конвенція, і протоколи до неї насамперед говорять про те, що не допускається переміщення
цивільного населення за межі окупованих територій. Лише у виключних випадках, коли йдеться про загрозу там, життя і здоров'я. Але тим не менше, як тільки обставини змінюються і така загроза висувається, ми знаємо, що не крізь ідуть активні бойові дії, населення має бути повернуте на територію, а щодо дітей інформація має передаватись законним представникам. Так от, чому Росія звинувачена в депортації саме дітей? Тому що навіть під виглядом евакуації, коли вони переміщують дітей, вони не вчиняють жодних дій, спрямованих на пошук батьків і родичів цих дітей, що свідчить про відсутність наміру перевозити їх тимчасово, а говорить про намір постійного переміщення. Також хочу наголосити на тому, що Міжнародний кримінальний суд дійсно не застосував статтю стосовно геноциду, і це слово не прозвучало в ордері по відношенню до Путіна і Львової Білової. Для цього не потрібно застосовувати слово геноцид в указах Путіна. Я думаю, що це лише питання часу. Пані Оксано, а щось би змінилося, якби це слово було вжите у вироку? Так, звісно, змінилось. Ну, по-перше, це додатковий злочин, який є теж надзвичайно тяжким злочином, який би ще посилив провину російського диктатора. І, власне кажучи, чому він не застосований? Того, що його доводити складніше, ніж злочин воєнний, злочин проти людяності, відповідно 7-8 статті Римського статуту, за якими ордер якби і виданий. Да? Тому що довести передачу з однієї етнічної групи дітей в іншу, потрібна доказова база, конкретні прізвища дітей, які втратили українське громадянство, яким надане російське громадянство, і які вже повністю ідентифікуються як росіяни. До речі, хочу сказати, що російські правозахисники нещодавно зробили таке дослідження стосовно реалізації путінських намірів на от цей геноцид українських дітей. Вони зробили висновок, що за минулий рік кількість дітей, яка може бути усиновлена на території Росії, значно збільшилась у порівнянні з минулими там 5 чи 6 років на 2,5 тисячі. І це відбулося за рахунок українських дітей. Тобто наміри вже точно є. Навіть дослідили, здається, там 5 регіонів, якщо я не помиляюсь, там Воронезька, точно Московська область, Ростовська, ще 2 регіони, я зараз по пам'яті просто не пам'ятаю. От, тобто для того, щоб висунути обвинувачення, потрібно мати фактичні докази. І я думаю, що ці докази зараз збираються. Це питання лише часу. І нехай цей час буде на нашому боці. Дякуємо. Оксана Філіпішина, заступниця керівника аналітичного відділу Української Гельсінської спілки з прав людини, була з нами. А також Захар Тропін, доцент кафедри міжнародного права Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Дякуємо вам обом надзвичайно. Ну, а далі поговоримо про те, чим ми можемо протистояти, зокрема, превентивно злочинам Росії, тобто деокуповуючи власні землі і звільняючи наші території. Збройні сили України матимуть касетні боєприпаси. Їхню передачу офіційно оголосив Пентагон. Це рішення ухвалив президент США Джо Байден. Сполучені Штати мають великий запас цих боєприпасів, які використовувалися в Афганістані та Іраку. Надають нам їх, аби ми могли наростити темпи виробництва, і, зокрема, у Штатах артилерійських снарядів, і, зокрема, для того, щоб краще просувався український контрнаступ. Білий Дім отримав від Києва письмові гарантії, що касетні боєприпаси будуть застосовуватися з обережністю, щоб уникнути ризиків для цивільних, повідомив радник президента США із національної безпеки Джейк Саліван. У Пентагоні переконані, що ці боєприпаси будуть ефективними проти російських оборонних рубежів. Україна тим часом зобов'язалася дотримуватися 5 ключових принципів, застосовуючи касетні боєприпаси. Вони увійшли до чергового пакету військової допомоги США обсягом майже 800 мільйонів доларів. Міністр оборони України Олексій Резніков повідомив, що ці боєприпаси використовуватимемо тільки для деокупації своїх міжнародно визнаних територій. У містах, аби уникнути ризиків для цивільного населення, їх використовувати не будуть.
Також Україна зобов'язалася вести облік використання цієї зброї і звітувати партнерам про використання саме цих боєприпасів. Очільник Міноборони наголосив, що Росія вже давно застосовує касетні боєприпаси, зокрема, обстрілювала цими бомбами Харків минулоріч у лютому-березні. Наша позиція проста. Нам потрібно звільнити наші тимчасово окуповані території і зберегти життя наших людей. Для цього нам потрібно завдати шкоди ворогу, воєнним злочинцям, гвалтівникам і мародерам, які окупують наші території. Чим більше втрат ми їм завдамо, тим більше життів українців зможемо врятувати. В двох словах нагадаю нашим глядачам, що касетний боєприпас – це певний боєприпас, всередині якого є ще десятки, а то, мовляв, і сотні ще більш маленьких боєзарядів, які просто розсипаються під час вибуху, і не всі вибухають одразу. Через це ці боєприпаси у деяких країнах заборонені, зокрема, міжнародними конвенціями. Утім, ані Сполучені Штати, ані Росія, ані Україна цю конвенцію не ратифікували. Хоча при неправильному використанні таких боєприпасів, як, зокрема, їх використовують окупанти, обстрілюючи мирні міста українські такими боєприпасами, дійсно може постраждати велика кількість цивільних. І от як убезпечити тих, хто знаходиться на окупованій території, як буде діяти Україна із цими боєприпасами, які Сполучені Штати пообіцяли надати нашим силам оборони, будемо говорити, зокрема, з Олександрою Устіновою, членкиною Комітету Верховної Ради з питань правоохоронної діяльності. Вітаємо. Доброго дня. Допоможіть, будь ласка, розібратися. Ось Україна зобов'язалася дотримуватись 5 ключових принципів використання ось якраз цих боєприпасів, які будуть надавати нам Сполучені Штати. Адже бачимо, що на фоні там деякі країни виступили проти, зокрема Канада, Німеччина. Розкажіть, будь ласка, так, як ми будемо використовувати, зокрема, цю зброю для того, щоб дійсно не постраждала там велика кількість мирного населення, про що говорять, зокрема, от такі країни, які я назвав? Ну, насправді треба сказати, і ви вже про це говорили, що найбільше країни, які є виробниками цієї зброї, такі як там Росія, як Сполучені Штати Америки, як Китай, вони не є підписантами конвенції, яка забороняє їх використання, так само, як не є, скажімо, Ізраїль, Пакистан чи інші країни, де відбуваються бойові дії, і в тому числі Україна. Ми розуміємо, що зараз велика йде така, скажімо, хвиля незадоволення і правозахисних організацій, і деяких країн про те, що Україні дали ці боєприпаси. Але я хочу наголосити, що Російська Федерація, про це говорив вже міністр Резніков, давно їх використовує. Мало того, якщо взяти і подивитися відсоток тих боєприпасів, які не розриваються, які використовує Росія, це 25%. Тобто кожна четверта бомба залишається лежати в землі. Ті боєприпаси, які нам будуть надавати Сполучені Штати, за різними оцінками, від 1 до 3% лише не розриваються. Ми обіцяли нашим міжнародним партнерам, і фактично це є нашим внутрішнім протоколом, що коли ми звільняємо територію, ми завжди їх розміновуємо. Я сама неодноразово в Конгресі розказувала конгресменам, що нам зараз важко навіть, ну, ми не можемо навіть дітей відпустити погуляти десь навколо Києва, тому що там є заміновані території. 30% українських територій наразі заміновано. Тому, незважаючи на те, будемо використовувати касетні боєприпаси чи не будемо, нам все одно ці території потрібно розміновувати. Відповідно, ми нашим партнерам пояснювали, що для того, щоб звільнити території, нам це потрібно. Чи потім ми будемо їх розміновувати так, тому що вони все одно заміновані. Таким чином ми забезпечимо безпеку наших громадян, що ми і так будемо робити. Що дуже важливо, що стало ще одним аргументом, щоб переконати наших партнерів надати нам такі касетні боєприпаси. У нас не вистачає звичайних боєприпасів 155-го калібру. Якщо порахувати ефективність одного вистрілу звичайного 155-го калібру і снаряда, і касетного снаряду 155-го калібру, тобто ці снаряди, які нам зараз дають, ми на звичайних гаубицях можемо американських використовувати, наприклад. Це 1-5. Тобто нам треба буде в 5 разів менше стріляти, щоб мати таку саму ефективність. Враховуючи, наскільки зараз виснажується техніка, яку нам надали наші партнери, тому що, скажімо, ті ж дула потрібно постійно реставрувати, постійно їх ремонтувати. Всі розуміють, що для нас зараз це питання життя і смерті. Тому що ми не можемо зараз, нам дуже важко, скажімо, конкурувати з росіянами кількості вистрілених боєприпасів. Ми там в день використовуємо 6-8 тисяч, вони 40. Тому ми просили наших міжнародних партнерів допомогти нам досягти, ну, хоча б не паритету, але дати можливість нам ефективно зараз звільняти свої території, тому що без цих касетних боєприпасів це було б неможливо. Пані Олександро, наскільки швидко ми можемо очікувати, що ці касетні боєприпаси, вони опиняться в Україні і допоможуть нашим Збройним силам?
Насправді, я вам скажу чесно, що багато з цих боєприпасів лежать навіть не в Америці, а в країнах-партнерах Східних Європи. Тому я сподіваюся, що ми дуже швидко побачимо ці касетні боєприпаси в Україні і зможемо їх ефективно використовувати для звільнення наших територій. Тобто вести з океану літаками не потрібно, ми так розуміємо, так? Вони знаходяться десь на території Європи? Чи де? Так, вони знаходяться, частина з них знаходиться на території Європи, тому їх дуже швидко можна доправити в Україну. Але я вам можу сказати, що навіть якщо їх потрібно буде вести літаками, з моменту, коли літак, скажімо, зі Сполучених Штатів сідає в Ржешові, до моменту, коли зброя, яку він привіз, опиняється на передку, проходить близько 24 годин. У нас дуже добре налагоджена зараз система логістики, тому я сподіваюся, що в найближчі дні ми вже зможемо побачити, як ці боєприпаси постачаються нам на фронт. Україна зобов'язалася вести певний облік використання ось такої зброї. Хотілося б дізнатися, як він буде вестися і кому він буде передаватися. Розуміємо, що Сполученим Штатам безпосередньо, як країні представникові, як тієї країни, яка надає нам цей вид озброєння. Утім, можливо, разом із інформацією про використання Україною таких боєприпасів було б варто країнам-партнерам, які виступали проти постачання такої зброї, передавати і звіт про використання Росією касетних боєприпасів щодо українських мирних міст. Я можу вам сказати, що ми давно ведемо облік озброєння, яке надаємо Сполучені Штати, і надаємо звіти щомісячні про її використання. В них є перелік зброї, які підлягають, скажімо, англійською це звучить end-user monitoring, тобто які зброї, яку вони прослідковують до кінцевого користувача. І ми надаємо, скажімо, їм інформацію про не те, що кожен відстріляний джавелін, а про кожну відстріляну ракету для джавеліна. Якщо ми втрачаємо будь-яку американську зброю, яка для них важлива на фронті, ми завжди передаємо їм навіть номерні знаки цієї зброї, яка була втрачена. Тобто, скажімо, якщо ми втрачаємо ПЗРК, там, джавелін чи стінгер, ми завжди передаємо інформацію разом з номером, унікальним номером, який знаходиться на цьому виді озброєння Сполученим Штатам в посольство, щоб вони знали, що якщо, не дай Боже, ця зброя десь з'явиться там в Ірані, скажімо, там чи десь в іншій країні, щоб нас не звинувачили в тому, що це був якась контрабанда. Крім того, варто зазначити, що ми надаємо інформацію іншим країнам-партнерам через так званий Рамштайн, тобто інформація надсилається в СБАДА. Наше ПСЛ – це командування сил логістики щодо того, що було втрачено, що підлягає зараз ремонтуванню. Тому насправді для нас це ще один просто додатковий пункт звітування, який для нас не становить проблему, але точно забезпечить впевненість нашим міжнародним. Пані Олександра, з чим ви пов'язуєте те, що частина країн, вона все ж таки досі негативно виступає проти використання касетних боєприпасів в Україні, попри те, що Росія їх використовує від 2014 року на території України, повторюся, не лише з часу повномасштабного вторгнення, а вже 9-й рік. І чи не стане, власне, позиція цих країн на перешкоді, чи щойно вони побачать, як Україна все ж таки коректно використовує ці боєприпаси, оцей рівень цього негативу спротиву, він спаде? Ви знаєте, я думаю, що ми точно зможемо переконати наших міжнародних партнерів, що ми не збираємося це використовувати проти цивільного населення. Це наше цивільне населення, це наші люди. І це наші території, які ми збираємося доокуповувати. По-друге, я вам можу сказати, що ті заяви, які ми побачили, це було не заявою країн, а відповіддю зазвичай перших осіб цих країн на певні питання журналістів, як вони до цього ставляться. А що вони ще могли сказати, коли їх країна є підписантом конвенції, яка забороняє цю зброю? Тобто, якщо дивитися дипломатичною мовою, то ніхто сильно не виступав щодо того, що вони вимагають там заборони на надання Україні цих касетних боєприпасів. Але, звичайно, на питання журналістів, чи вони підтримують такі дії, що міг відповісти, скажімо, Ріші Сунак, чи міг відповісти Трюдо, які є підписантами цієї конвенції. Сказати, що ми неправильно її підписали, ні. Тому це більше треба розцінювати як дипломатичну відповідь щодо їхнього ставлення і ставлення їхніх країн. Тому, насправді, я думаю, що те, яке ми зараз бачимо, ті позиції, які зайняли країни, з точки зору дипломатії, вони є нормальними. І давайте говорити відверто, що ще кілька місяців тому в пресі проходила інформація міжнародних ЗМІ про те, що Україна частково невеликими партіями купувала вже це в інших країнах, не в Сполучених Штатах.
використовували, не було жодних питань до України щодо використання цих боєприпасів. Словом, сприймаємо все з гарячим серцем, але холодною головою. Але, попри те, в тих країнах, ви сказали, що частина цих боєприпасів знаходиться навіть не в Америці, і вести їх звідти не потрібно, переправляти через океан, вони знаходяться в європейських країнах. Чи є серед тих країн, які негативно відреагували, або лідери, яких змушені були з політичних, з дипломатичних міркувань відреагувати негативно, чи в цих країнах знаходяться ці боєприпаси, на які можемо розраховувати, чи ні? Ні, наскільки мені відомо, ті країни, якраз де знаходяться боєприпаси, вони не відреагували, це є наші дуже близькі союзники. Так, слово, ми ще перестраховані в цьому плані. Дякую. Пані Олександро, ще одна підтема, про яку хотілося б поговорити. Будемо сподіватися на те, що касетні боєприпаси нам надали... Те, що нам їх планують надати, це не означає, що Україна не побачить далекобійних ракет атакам, які так необхідні, зокрема, для звільнення наших територій, про що говорив Володимир Зеленський. Він зазначив, що це питання пріоритетне щодо постачання озброєння Україні. Утім, у Білому домі поки відповіли конкретики, на це питання немає. Джо Байден нещодавно заявляв, що це питання, цитую, ще у грі. Як просувається, чим можете поділитися, як просуваються перемови щодо постачання Україні далекобійних ракет, тобто, ймовірно, ми спочатку думали, мовляв, може, приклад Сполученого Королівства щодо постачання Storm Shadow буде прикладом для Сполучених Штатів. Тепер, от вже незважаючи на протиріччя, там, і незважаючи на позицію там, деяких країн, Сполучені Штати таки вирішили надати Україні касетні боєприпаси, може, наступним кроком якраз і буде далекобійні ракети «Атакамс»? Скажу вам чесно, я думаю, що атакам це буде легше отримати, ніж було отримати касетні боєприпаси, тому що касетні боєприпаси – це було виключно політичне рішення. І ви знаєте, я схиляю голову перед президентом Америки Джо Байденом, який свого часу, публічно виступаючи проти заборону касетних боєприпасів, все ж таки прийняв це рішення надати це Україні, тому що це по ньому буде політичний удар, він це розумів, він це зробив, щоб допомогти нашій країні. Що стосується атакамсів, там є досить технічні проблеми, які зараз намагається вирішити американська сторона, щоб надати нам ці ракети. Тому я сподіваюся, найближчим часом це рішення буде ухвалено. І це рішення якраз не політичне, це було свого часу з літаками, танками, чи, скажімо, навіть наданням нам хаймарсів. І той навіть факт, що нам свого часу дали хаймарси, з яких якраз атакамси і запускаються, а не, скажімо, іншу дуже схожу зброю, як М-270, то це було першим кроком до того, що американці розуміли, що, можливо, з часом нам доведеться набувати атакамси. Я думаю, що це питання буде найближчим часом вирішено, тому що воно зараз носить більш технічний характер. І якраз британці, які дали нам Storm Shadow, стали тими, хто фактично пробив ту стіну, коли було, знаєте, таке якесь нерозуміння, чи можна, чи варто Україні надавати далекобійну зброю. Якщо говорити ще, окрім далекобійних ракет, для просування української наступальної операції, що ще, зокрема, на наступній зустрічі, ймовірно, або в форматі Рамштайн, або про те, про що ми говоримо із партнерами, якщо можна розкрити, про які ще види озброєння, про яке постачання зараз говорить Україна, що нам зараз ще необхідно? Насправді ключове, про що ми постійно говоримо, це збільшення зараз постачання тієї техніки, яка нам вже проходить. Якщо ви бачили, то в останньому пакеті допомоги, наприклад, нам додатково зараз будуть насилати Бредлі і Страйкери. Це бронювані машини піхоти, які нам зараз потрібні дуже сильно для контрнаступу. Ми в першу чергу зараз постійно просимо ракети для нашої протиповітряної оборони, тому що ми розуміємо, що особливо, якщо ми згадаємо травень, коли і червень, коли нас засипали просто щоночі ракетами і шахідами, це дуже виснажувало нашу систему ППО. І зараз всі партнери розуміють, що це зараз є ключовою ціллю Росії. Звичайно, зараз порядку денному чим найшвидше розпочати тренування наших пілотів, тому що політичне рішення прийнято, але з моменту його прийняття вже пройшло більше місяця, і, на жаль, поки що наші пілоти ще не поїхали на тренування. Тому ми зараз говоримо, що в першу чергу нам потрібно збільшення кількості амуніції, збільшення кількості ракет, збільшення кількості бронетехніки, з якою ми можемо йти в контрнаступ.
Дякуємо, пані Олександро, що допомагали розбиратися. Будемо сподіватися, що і навчання наших пілотів теж розпочнеться вже найближчим часом. Олександра Устінова, членкиня Комітету Верховної Ради з питань правоохоронної діяльності, долучалася до нашої розмови. Ми рухаємося далі і тепер поговоримо безпосередньо про те, що будемо робити після перемоги. От президент закликав долучитися до нової української доктрини і мріяти, розмірковувати, всерйоз готувати плани вже на час після перемоги над Російською Федерацією. Про це, зокрема, будемо говорити далі. А я би відкоригувала не тільки, що ми будемо робити після перемоги, але що ми можемо робити вже зараз, так, передуючи перемозі, яка неодмінно настане. Держава втратить багато грошей, якщо українські біженці не повернуться до країни після війни. Згідно дослідження Центру економічного відновлення, у такому випадку Україна може недоотримати близько 113 мільярдів доларів ВВП за 10 років. За даними організації, на сьогодні близько 4-5 мільйонів вимушених мігрантів перебувають за кордоном. З них працездатного віку приблизно 1,4 мільйони. Додому точно повернеться близько третини вимушених мігрантів, решта поки що вагається. Водночас, навіть якщо більшість біженців повернуться, нашій державі все одно не вистачатиме робочих рук. Згідно підрахунків, аби зростати з темпом хоча б 7% на рік, до 2032 року Україні необхідно буде додатково знайти понад 3 мільйони робітників. Нагадаємо, що згідно даних Міністерства економіки, минулого року падіння ВВП склало майже 30%. Ілляна Сходовська, економіст, керівник аналітичного напрямку мережі АНС, долучається до нашого ефіру. Вітаємо. Вітаємо вас. Доброго дня. Тільки, мабуть, мене не Зараз почуємо всіх, не переживайте. Пане Ілля, давайте розпочнемо з вас. Наскільки ви погоджуєтеся із тезою, що без повернення українських біженців відновити економіку, зокрема вийти на якесь певне зростання, зокрема і ВВП, буде просто неможливо? Скажімо так, ми фактично будемо мати десь приблизно третину нашої економіки у випадку, якщо люди, які зараз знаходяться за кордоном, вони не повернуться. Тому що просто-напросто не створювати валовий внутрішній продукт. Тому повернення цих людей є нам важливо. Не означає, що ми будемо жити на 30% гірше. Зокрема, наприклад, безпосередньо центральна територія України, Західна Україна, там, де бойові дії були мінімальні, дуже багато хто повернувся, то зазвичай то на цих територіях відповідно стан економіки буде прийнятний, то може забезпечити себе необхідними ресурсами. Але безпосередньо на сході країни, де зараз ведуться бойові дії, які зараз окуповані, і, скоріш всього, Росія буде лишати просто зруйновані міста, відсутність відповідних підприємств, які там існували до початку війни, то відсотку на цих територіях буде дуже важко відновити діяльність підприємств, і взагалі дуже важко буде відновити життя. Тобто треба буде вкладати значні суми коштів для того, щоб апарат там відновити підприємства, щоб вони працювали, відновити житло, щоб у людей було куди повернутися, відновити інфраструктуру, щоб їхні діти мали можливість навчатися в школах, дитячих садочках. Тобто це величезні кошти, які нам необхідно туди вкласти. І, звичайно, якщо самі люди не будуть повертати, то це означатиме, що навіть при таких великих вкладеннях у нас все одно буде значний розрив, ми не зможемо відновитися до того ВВП, який був до війни. Давайте поговоримо, про чинники, які будуть спонукати українців повертатися за кордону детальніше трохи згодом. А тим часом приєднаємо Михайла Колісника, професора Київської школи економіки, професора CFO в Club Ukraine. Вітаємо вас, пане Михайле. Так, нормально. Отже, для початку, якщо дозволите, давайте окреслимо ризики, з якими може зіштовхнутися Україна в разі, якщо питома кількість тих, хто виїхав, змушений був виїхати з України через повномасштабне вторгнення Росії, не повернуться. Чим ми ризикуємо? Пане Михайле, чи чуєте ви нас? Я так розумію, що з затримкою може бути просто йти звук, тому ще раз повторюю з вашого дозволу. Пане Михайле, з якими ризиками зіштовхнеться Україна в разі, якщо ті, хто поїхав через повномасштабне вторгнення Росії в Україну, не повернуться з-за кордону?
Дивіться, насправді це може все мати кількісну певну оцінку. На сьогоднішній момент часу, за даними Світового банку, близько 5,7 мільйона людей. Це так зменшилося населення України в 22-му році порівняно із 21-м роком. І як економіст я би хотів подивитися на це з позиції макроіндикаторів. Тобто питання не тільки в тому, що ці люди, якщо не повернуться, не будуть приймати участь у відбудові країни. Якщо вони не повернуться, вони не будуть підтримувати споживання ресурсів всередині нашої країни, а значить не буде сенсу їх виробляти з другої сторони. І отут ми можемо оперувати уже деякими певними цифрами. В інтернеті за підрахунком певних консалтингових агентств наші втрати впродовж наступних 10 років у ВВП можуть складати 113 мільярдів доларів. Це приблизно 7% в рік від того ВВП, яке ми мали в минулому році. Але я сьогодні зранку попробував промоделювати ситуацію і зрозумів, що 113 мільярдів доларів взято при самих, як то кажуть, скромних допущеннях. Це якщо у нас ВВП на душу населення буде на рівні 2020 року, це якщо насправді тільки 52% із тих, хто повернеться, є дійсно робочою силою, і вважається, що всі решта ніби не споживають. І це у тому випадку, якщо ми просто відтворюємо нульове зростання з року в рік. У випадку, якщо ж нам треба буде рости по 7% на рік, що достатньо критично, і насправді історія ще не знала таких цифр зростання, то наші, власне кажучи, можливі втрати без цих людей можуть рости до рівня 250-340 мільярдів доларів. Ну, це за 10 років. Тобто не 113 навіть, так? І може навіть не 250, а аж до 300? Мільярдів? Це 113, це саме мінімальна цифра, взята на самих песимістичних, так би мовити, мінімалках, як кажуть, на сьогоднішній момент часу. Відповідно. Якщо додати до цього додаткові впливи факторів, то це більша сума. Так? Я розумію, чому саме така цифра виведена. Люди хочуть бути максимально коректними і правильними, і дуже осторожні в своїх допущеннях. Ну, от верхня межа також існує. Ви потім нам, якщо ваша ласка, оці додаткові фактори, які можуть так само вплинути на ці цифри, ви нам потім їх окреслите. Не забудьте, так. Будь ласка. Да, пане Ілля, я хотів би продовжити тему, звісно, як ми можемо стимулювати українців повертатися. Розуміємо, що існує певна така ж піраміда Маслоу, так як, але в контексті вже повернення в Україну тих, хто втік від війни. Які основні для себе ви б окреслили взагалі от фактори, які можуть вплинути на повернення українців? Тобто, на що в першу чергу треба звернути увагу, зокрема, нашому уряду, так? Які умови створити, окрім безпеки, ми це, звісно, розуміємо, для того, щоб українці поверталися? Перше – це робота. Люди мають повертатися і будуть знати, що у них є кошти для свого існування. Тобто, це і ця заробітна плата, яку вони мають отримати, має бути достатньою для того, щоб забезпечувати себе, для того, щоб забезпечувати своїх рідних, для того, щоб забезпечувати своїх дітей. Це саме перше. Другий елемент – це житло. Звичайно, якщо є високооплачувальна робота, то це означатиме, що вони також будуть мати можливість і оплачувати житло, якщо це буде не їх власне житло. Проте, якщо їм буде уряд пропонувати кредити при низькій ставці, і ця низька ставка відповідно буде забезпечувати те, що вони зможуть прийнятно викупити відповідно житло, то, звичайно, в цьому випадку це буде великий плюс. А третій елемент, який є, це, знову ж таки, я повертаюся, соціальна інфраструктура. Тобто туди, куди вони повертаються, крім робочих місць, крім житла, також має бути відповідна соціальна інфраструктура. Тобто, іншими словами, треба їм знати, куди піде їхня дитина – до школи або до садочка. І це також є дуже важливим. Також, крім цих матеріальних речей, важливий культурний зв'язок.
нам зараз, ті люди, які знаходяться за кордоном, необхідно контактувати уряду з тими осередками, які там вже утворилися. Є різноманітні телеграм-канали, через які здійснюється спілкування, через які тих людей, які вже виїхали. А уряд, або, скажімо так, якась структура, яка має підтримуватися або створена урядом, має оцей культурний зв'язок підтримувати. Діти, які там, вони, незважаючи на те, що ходять в школу безпосередньо там, або в садочок там, вони повинні також мати можливість отримувати відповідну освіту, відповідно культурний зв'язок з Україною, щоб його не втратити. Тому що якщо дорослі менш легко асимілюються на новому місці, то діти асимілюються дуже швидко. І тому дуже важливо, відповідно, для дітей створювати необхідне мовне і культурне середовище. Ось ці аспекти є дуже важливі, і на них треба звернути нашому уряду увагу. Абсолютно. Все працює в комплексі. Утім, от по пунктах можемо почати розбирати. І знову ж таки будемо робити це впродовж нашої розмови. Найпершочергово ви назвали саме створення робочих місць. Яким чином Україна може забезпечити таку кількість високооплачуваної або достатньої оплати, достатньо оплачуваної роботи для тих, кого хоче повернути з-за кордону? Це, до слова, панове, можемо обговорити на загал. Але давайте, якщо ваша ласка... Пане Ілля, давайте, говоріть, не перебиваю. Добре. Прошу, добре. Прошу. Отже, нам треба розуміти, що всередині країни мало ресурсів для того, щоб це зробити. Тому що крім грошей, необхідно відповідні технології, необхідна бізнес-модель, яка на сьогоднішній день, яка має забезпечити такі високі заробітні плати, на сьогоднішній день в Україні вона відсутня. Далі необхідно інше. В цьому випадку, як на мене, необхідно працювати з міжнародними корпораціями і міжнародними компаніями для того, щоб вони відкривали в Україні свої відповідні філіали або відкривали якесь виробництво, яке мали би можливість дати людям роботу і створити для цих компаній відповідні умови, конкурентні умови, щоб їхня продукція, яка виготовляється в Україні, була конкурентна з такою ж продукцією, яка випускається в Польщі, в Туреччині, в Китаї і в інших країнах. Тобто, іншими словами, нам необхідно зробити все і, можливо, навіть проінвестувати певні речі, зокрема, щодо того, щоб створити логістику за власний рахунок, підвести, як дуже часто зараз є з цим проблема, електрику і так далі. Тобто, великі, крупні іноземні компанії, які, відповідно, мають ті технології, бізнес-моделі, все решта, ось вони мають зайти в Україну. Такі кейси будуть найкращі для нас, що прорекламують Україну з точки зору того, що у нас є бізнес-середовище, де можна працювати і де можна заробляти кошти. Пане Михайло, домовилися з вами, що обговоримо ці додаткові фактори, які можуть вплинути на поглиблення економічної кризи в разі, якщо мігранти українські, українці і ті, хто змушений був виїхати з держави через повномасштабне вторгнення, раптом не повернуться або не знайдуть в собі інтенції до цього з різних причин. От давайте про ці фактори, які можуть вплинути на це, і як ми можемо протистояти водночас цим факторам, а потім уже будемо говорити про те, як повертати їх по кроку, прям покроково. Насправді я хочу сказати, що ситуація може бути і більш драматична, ніж ми з вами говоримо, тому що питання може стояти не тільки про неповернення певної частини українців на рідну землю, але і після нашої перемоги може виявитися, що частина захисників України виїхали для возз'єднання з сім'ями на захід, особливо якщо їхні половинки там забезпечать їм відповідну базу. Тобто ми повинні протидіяти і ще й цим тенденціям. Ну що ж, загалом для того, щоб люди поверталися, щоб такого, як я сказав, не відбувалося, треба покращувати клімат в країні, ну і в трьох параметрах. В політичному параметрі, економічному параметрі і соціальному параметрі. Насправді іноземні корпорації в Україну не війдуть просто так. Вони увійдуть тільки в тому випадку, якщо тут буде прогресивне, справедливе законодавство і хороший інвестиційний клімат. Тобто, якщо вони побачать, що реалізовані їхні права,
і особливо право на справедливість. Далі позитивні макроекономічні індикатори повинні бути в країні для того, щоб іноземні корпорації зреагували. Ну і третє, насправді і серед суспільства, і серед корпорацій виник запит на так звану справедливість. Розумієте, повертатися в країну змісту нема, якщо в судах засідають ті ж самі судді, які в свій час до люстрації осуджували майданівців, а зараз вдруге, ніби вперше, влаштувалися тільки в інших регіонах судити, там, де їх не знають, відповідно. Якщо такі випадки будуть траплятися, якщо вони не будуть витягуватися на світ Божий, не стануть публічним, так би мовити, прикладом, то ніхто особливо сюди повертатися не буде. Зарплата. Зарплата, звичайно, повинна бути вища, ніж на Заході, але отут якраз як економіст мушу сказати. Питання, скільки додаткової зарплати ви готові дати в якості додаткової компенсації за неповне відчуття безпеки людей тут, за корумпованість судів, за ті речі, які нам ще дуже сильно потрібно виправляти. Я боюсь, у нас не вистачає грошей на це. Нам потрібно робити дуже суттєві законодавчі соціальні зміни, тому що насправді це не уряд створює робочі місця. Це створюють підприємці, це створюють корпорації, і їм потрібно дати можливість це обов'язково робити. Але саме уряд може створити ці умови, правильно, для міжнародних корпорацій, для внутрішнього бізнесу, аби вони створювали ці робочі місця. Як ми можемо, що ми можемо зробити? Не ми з вами, звичайно, але якщо нас чують. Уряд не може це просто зробити, а уряд був вибраний громадянами цієї країни для того, щоб це робити. Саме так. Насправді. Тобто тут навіть сумнівів якихось виникати в даній ситуації не може. Уряд повинен зробити клімат, при якому підприємливі люди в нашій Україні і корпорації, котрі сюди заходять, хочуть створювати додаткові робочі місця саме тут, саме в нас. Ну і це все пов'язано з тим комфортом соціальним і політичним, з яким ці люди можуть тут в цій країні існувати. Ми говоримо про повоєнний час, чи ми говоримо в тому числі і про час військовий, коли ми переживаємо війну? Бо багато хто насправді з міжнародників, міжнародних компаній, з бізнесів і глобальних, і менш глобальних, вони не ризикують заходити, зрозуміло, з безпекових причин. Вони не ризикують там, наприклад, почати проекти з відбудови України навіть на деокупованих територіях. Ну, бачите, насправді це все дуже довготермінові проекти, і для того, щоб забезпечити хороший старт після нашої перемоги, щось робити, починати вже треба зараз. Ми бачимо, наскільки невпинно, постійно, але в той же час повільно приймає рішення Європейський Союз стосовно різних справ. Корпорації приблизно діють так само. Їм потрібен час для того, щоб прийняти відповідні рішення. А для того починати треба рано. Пане Ілля, щодо залучення інвесторів, розуміємо усі ці пункти, які ви назвали умовами повернення українців додому. Зокрема, можуть стати реальними, якщо в Україну зайде іноземний капітал, і будуть компанії, які будуть зацікавлені в створенні, зокрема, робочих місць, розбудови інфраструктури тощо. Зараз Україна вже рухається шляхом залучення міжнародної допомоги, зокрема, від конкретних країн, які беруть шефство над конкретними регіонами, щоб вони розвивали там, зокрема, інфраструктури, ймовірно, бізнес. Знову ж таки, наскільки у цій галузі, наскільки ця галузь, вона дійсно може допомогти у поверненні українців з-за кордону? Саме допомога інвесторів, які потім за допомогою, знову ж таки, українців будуть отримувати, можливо, навіть якісь прибутки? Давайте одразу розділимо питання інвестицій, допомога, бо не може інвестор допомагати. Тоді він благодійний. Тому що чого хоче інвестор? Інвестор хоче вкласти кошти для того, щоб потім отримувати прибуток. Те, що зараз відбувається, те, що залучається допомога, це певна благодійність з боку наших партнерів, які нам допомагають відновити. Але це питання тимчасове. Тобто зараз вони допомогли тоді, коли потрібно, там, наприклад, вивезти людей, забезпечити гуманітарну допомогу, відновити садочок. Але це все тимчасово. Це не є довгостроково. Це є конкретний момент, конкретна потреба і закриття цієї потреби. Інвестор, він розуміє, що він заходить
на певну територію і розглядає його як з точки зору вигідності розміщувати там виробництва. І відповідно там довгостроково він відчуває, що це є надійно, прибутково тощо. Або він бачить, що він заходить на ринок. Це у нас серйозні проблеми, бо ми розуміємо, наскільки скоротиться український ринок у споживачів у зв'язку з тим, що кількість людей буде набагато менше, ніж до початку воєнних дій. Тому в цьому контексті ми маємо для того, щоб залучати відповідних інвесторів, те, що я повністю приєднуюся, скажімо так, погоджуюся з тими тезами, які прозвучали, і як ми маємо діяти, це наступне. Працювати для того, щоб зробити умови, треба зараз. Треба зараз створювати відповідну законодавчу базу, треба зараз робити відповідні кроки по реформуванню судової системи, бо це, звичайно, питання, яке стоїть найперше. Якщо у тебе нема відчуття, ми говоримо про безпеку з точки зору воєнної агресії, але також є питання безпеки з точки зору захисту своїх приватних інвестицій. У випадку, якщо ти розумієш, або, скажімо так, є негативні попередні кейси, які показують, що хтось із інвесторів заходив в Україну, але внаслідок дій нашої системи, внаслідок судової системи, він втратив свої інвестиції не в результаті чесної конкуренції, не в результаті якихось помилкових бізнес-рішень, а внаслідок того, що до нього було з боку нашої держави, з боку наших суддів якісь необґрунтовані претензії, і він втратив все. Ось якраз це треба, звичайно, змінювати зараз, щоб потім безпосередньо на момент завершення війни сказати, у нас уже все готово, заходьте, ви можете спокійно здійснювати свою діяльність тут, у вас не буде жодних загроз з боку української держави, вона буде гарантувати вам приватну власність, вона буде гарантувати вам не погіршення умов, а лише тільки покращення, і ось тоді будуть прийматися рішення про те, що ми будемо щось розміщувати. Зараз також держава має можливість вплинути на економіку, зокрема, суттєво нарощуючи безпосередньо замовлення у військовій сфері. Те, що нам потрібно. Військова економіка передбачає не на 40%, як зараз, збільшення замовлень у виробництві різної зброї і відповідних снарядів, а набагато більше, в 3-4 рази більше. І не треба цього боятися, тобто, іншими словами, ми бачили, як свого часу нещодавно звільнили наших захисників «Азовсталь», скидували бомби, але навіть авіаційні бомби, дуже потужні бомби, але вони залишилися неошкодженими. Тобто є можливість розміщувати виробництва так, щоб вони не були під загрозою обстрілів, так, щоб там частина якась була знищена. Тобто над цим треба працювати зараз і нарощувати виробництво цієї продукції зараз. Пане Михайло, можна почути вашу думку щодо того, які сектори можуть бути цікаві для міжнародних компаній, для закордонного бізнесу? Що саме їх може привабити в Україні? Ми розуміємо, що ризиків під час війни їх як ніколи багато. Але попри все, чим ми можемо бути цікаві їм і як ми можемо забезпечити цей інтерес до України? Ну, дивіться, друзі, перш за все, я погоджуюся зі своїм колегою у питанні того, що військові замовлення, як частина держзамовлення, це є частина ВВП країни, а значить їх стимулювання, воно стимулює зростання ВВП. Але все-таки давайте попробуємо себе представити на місці іноземного інвестора, так, який сидить, наприклад, десь у Сполучених Штатах Америки або в іншій країні, і він задається дуже простим питанням, чому я повинен вкладати гроші в Україну, якщо я на вибір маю Мексику, Єгипет і ще цілий ряд країн. А потім він для себе скаже ще одну річ. Він скаже, у Мексиці такі самі відсоткові ставки, як і в Україні, але законодавство стабільне і більш справедливе уже на 100 років більше, ніж в Україні. І, на жаль, навіть через 100 років воно все одно, якщо в Мексиці щось не станеться, буде на 100 років довше і більш стабільним. Це до того, що ми мусимо дуже добре попрацювати, щоб залучити цих людей сюди, в Україну, тих, що створюють робочі місця, я маю на увазі іноземні корпорації. Позитивний момент, який виникає, він спостерігався в економіці України вже і в минулі періоди. Він полягав, наприклад, у тому, що якщо в якомусь із районів чи регіонів з'являлася корпорація з іноземним капіталом, то в цьому регіоні спостерігався ріст зарплат для людей
у всіх сферах, які дотичили. Економіка не є якимось відірваним об'єктом, вона поєднує всі галузі разом, і ті люди, які отримують зарплату в іноземній корпорації, йдуть купувати продукти в магазин, і тим самим збільшують виручку місцевого підприємця, а йому доводиться в свою чергу збільшувати зарплату тим працівникам, які були у нього найняті. Так що це є дуже-дуже позитивний момент. Відносно галузів, які би могли бути привабливими в Україні, маємо один невеличкий факт. Величина суверенного ризику за зазначеними базами даних, які є загальнодоступні світові в Україні, цей ризик дорівнює зараз порядка 17,5%. Що це означає? Це означає, бізнес в Україні, порівняно з аналогічним у Сполучених Штатах Америки, повинен, грубо кажучи, приносити приблизно на 17-20% більше. І от якщо такі бізнеси з'являються, і більше того, якщо інвестор готовий прийняти цей ризик, то в цих галузях вони згодні будуть приходити сюди. Є одна біда. Бачачи такі великі доходності, частина інвесторів навіть при привабливості якоїсь певної місцевої галузі можуть вирішити, що ризик поки що занадто великий. Що вони, власне кажучи, і роблять зараз? Пане Михайло, якщо подужаємо подолати ці ризики і інвестор прийде, чи прийдуть за ним і повернуться українці, особливо працездатного віку, з-за кордону? Бо наша тема все ж таки те, що ми ризикуємо, що у нас буде нестача робочої сили, що ми через те, що українці раптом не захочуть, не приведи Боже, не повертатися, чи якась їх частина не захоче, ми ризикуємо тим, що просто не буде кому відновлювати Україну. Чи от власне прихід інвесторів, він спонукатиме до повернення українців додому? Насправді, я думаю, що ці процеси можуть бути в зворотньому порядку вибудовувані. Інвестор, знаючи, навпаки, що сюди ніхто не приїхав, не захоче відкривати підприємство, навпаки. Так? А не він відкриє підприємство зі згодою, що, можливо, українці приїдуть і будуть тут відповідно займатися. Іноземні інвестори, ті, які зараз працюють в Україні, вони зустрілися з цією проблемою достатньо сильно. Тому, насправді, ми повинні створювати соціальний, перш за все, клімат, політичний клімат таким чином, щоб людям було гарно і комфортно жити в цій країні. Саме із-за того зараз наші брати і сестри проливають кров на фронтах, фактично. І от люди, я впевнений, що люди будуть повертатися назад, якщо вони розумітимуть, що тут на землі їхніх предків заодно ще й комфортно існувати, працювати і так далі. Ну, прикладатися мусимо багато. Пане Ілля, хотілося б, щоб ще простими словами, для того, щоб наші глядачі повністю зрозуміли ці загрози, які можуть постати перед Україною, якщо не повернуться назад наші співгромадяни, якщо не впораємося із такою надважкою завданням, з таким надважким, як щодо стимулювання повернення. От ми говорили про те, що держава втратить там багато грошей, да, недоотримаємо 113 мільярдів доларів ВВП за 10 років. А чим це загрожує безпосередньо тим українцям, які нині проживають в Україні, які тут залишаються? От якщо простими словами, можете пояснити, до чого це може призвести? Дивіться, по-перше, я б хотів додати, які ми можемо зробити заходи для того, щоб сюди пішли інвестори. Давайте. В Україні є великі запаси рідкоземельних металів. Також є і інші запаси різноманітних руд, які є унікальними. І на сьогоднішній день попит на ці руди зростають. Так от, наскільки би це, можливо, для когось було неприємно, але ми маємо фактично заборонити вивезення всіх наших рідкоземельних руд або жорстко квотувати для ці рідкоземельні руди або рідкоземельні там якусь сировину, і дозволити вивозити тільки в готову продукцію. Тобто я розумію, що ми зараз хочемо чимось привабити інвесторами, це такий певний пряник, але ми маємо також і діяти зовсім іншим шляхом. Тобто, якщо ви хочете щось виробляти з наших, відповідно, руд, то розміщуєте виробництво тут, в Україні. І ми маємо на це доволі таки жорстко поставитися. Тому що на сьогоднішній день ми сировинна держава. І сировинна держава внаслідок нашої податкової політики. Її треба змінювати. Або це може бути різноманітними. Там ми пам'ятаємо історію соняшникової олії,
коли свого часу ми вивозили тільки насіння, а тепер ми виробляємо соняшникову олію. Оці кроки якраз і ще одна причина для іноземних компаній, які також на сьогоднішній день на різноманітних закордонних заходах, вони висловлюють свою зацікавленість Україною і навіть не стільки в прибутку, скільки допомогти Україні відновитися. Тобто це вже інший, як соціально відповідальний бізнес, і Україна як найкращий прояв цієї соціальної відповідальності у світовому масштабі для цього бізнесу є. Але також ми діяти маємо і іншим шляхом для того, щоб відповідно виробництво розміщалося саме у нас. Тепер щодо безпосередньо того, які є загрози. Треба зрозуміти, що наше населення, воно буде нерівномірне. Дуже нерівномірно. У нас фактично східна частина, там, де зараз окуповані і ведуться бойові дії, ось там буде дуже низька щільність населення. Ми втратили населення Донбаса, ми втратили Донецької області, Луганської області, частину Запорізької і Херсонської області. Там буде мало повертатися людей, якщо там не буде куди повертатися, якщо не буде відповідна робота. Тому нам необхідно ті люди, які будуть знаходитися на неокупованій території, як зараз в Києві, у Львові і в інших містах, вони не відчувають, скажімо, економічних таких негативних наслідків. Чому? Тому що там якраз люди переселилися зі сходу на захід. І відповідно ці люди створюють і додану вартість. Вони влаштувалися на роботу, релоковані деякі підприємства. Вони відповідно і створюють додатковий попит, і підприємства мають можливість знижувати свої, наприклад, ціни через те, що попит є значним, і так далі. Тому для них відповідно це буде менш відчутно. Але разом з тим ми розуміємо, що виїхало переважно, по-перше, люди працездатного віку, а по-друге, діти. Для нас це найбільша відповідна загроза. Ми втратимо покоління. Тобто, іншими словами, не буде того, хто буде створювати відповідно додану вартість. І не буде створювати додану вартість, а соціальні витрати пенсіонери, воно збільшиться. Тобто, їх буде набагато більше на одного працююча. Крім цього, відповідно, будуть соціальні витрати, які пов'язані з тим, що наші захисники, які будуть повертатися в Україну, їх треба лікувати буде, на них треба витрачати кошти, деякі, можливо, не зможуть працювати. Держава має забезпечити відповідно їх необхідними коштами для того, щоб вони могли утримувати себе, можливо, частину своєї родини і так далі. Тобто, іншими словами, соціальна складова, соціальне навантаження на кожного того, хто залишається в Україні, збільшиться. А якщо у нас збільшиться, якщо у нас буде відповідна наша заробітна плата підставою для нарахування соціальних відповідно внесків, то це призведе до того, що люди просто будуть мати більше навантаження на заробітну плату. Тому ці видатки має взяти на себе держава. І, відповідно, шукати інші шляхи для того, щоб компенсувати це. І тому у нас може виникнути ситуація. Ми не можемо, відповідно, збільшувати заробітні плати, тому що у нас а це зменшення, відповідно, там якихось видатків. Я маю до податки і зменшення бюджетних видатків, тому що їх висока обсяг, пов'язаний з відновленням і соціальним навантаженням. Тому дуже важливо, щоб люди поверталися. Дуже важливо, щоб люди знаходили тут роботу. Дуже важливо залучати людей до всього цього відповідно економічного обороту. Це дуже важливо. Але все ж таки, я ще раз говорю, що це буде дуже відчутно. Ми будемо трошки в такому, коли ми побачимо ці зруйновані міста, зокрема Маріуполь, це дуже довго, його треба буде відновлювати і дуже багато вкласти для того, щоб люди туди повернулися. Пане Михайло, окрім оцього соціального навантаження, яке ляже на плечі кожного з нас, з тих, хто залишився в Україні, хто не виїхав, хто, вочевидь, буде з усіх сил долучатися до цього масштабного, наймасштабнішого, напевно, в нашій історії національного проєкту із відбудови України. Власне, що ще нам, які ще ризики принесе оце неповернення і зменшення, фактично зменшення кількості населення в Україні? Дякую. Я би хотів простими словами розказати трошечки не просто навіть про ризики, а насправді про наслідки. Ми є країною, у котрої показник ВВП на душу населення, тобто кількість благ, які ми виробили в країні на одну людину, зараз за різними оцінками коливається від 4200 до 4800 доларів на рік.
Ну, насправді, остання цифра – це є оцінки Світового банку у даному випадку. І наскільки це є велика цифра? Давайте казати так. Це є сума блага, яке виробили в країні на одного громадянина. І частину цього блага він отримує у вигляді зарплати. Нехай це приблизно 60-70%. От ви візьмете 60-70% від цієї цифри, і це є середня зарплата громадянина в країні. Плюс-мінус буде вона встановлювати. По світу середнє складає близько 11-12 тисяч доларів на рік. Тобто, ви розумієте, ми більше ніж в два рази менше від середнього становимо. А країна з розвинутою економікою вважається такою, якщо вона продукує більше 20 тисяч доларів на душу населення на рік. Розвинуті країни, такі як Сполучені Штати Америки, Німеччина і інші відомі вам країни, вони продукують від 40 до 80 тисяч доларів ВВП на душу населення на рік, а є і дуже багаті країни, у котрих по 110-120. Це я розказав для того, щоб ви зрозуміли, наскільки ми бідні. Так от, наші наслідки, якщо ми не відбудуємо економіку і далі залишатися такими самими бідними. При тому ми мусимо пам'ятати ще одну річ, що більшість продуктів, які ми з вами споживаємо, зараз або вироблені за рубежем, або насправді, навіть якщо вироблені в Україні, то вимагають значних комплектуючих або технологій тих, які продукуються на Заході. І уявляєте собі, як ці продукти і технології закуповувати багатій країні, і як ці технології закуповувати бідній країні. Тому для нас, можливо, на глобальному плані буде найбільш небезпечним те, що ми і далі не знайдемо свого місця у світовій системі розподілу праці. Тобто ми і далі не придумаємо, які продукти потрібні всьому світу. Україна буде вміти виробляти найкраще за всіх на світі, щоб за гроші, виручені від цих продуктів, купити все решта, що їй необхідно. Погоджуюся, до речі, з колегою, що реалізація у цьому випадку сировинних ресурсів, це нагадує не незалежну країну, це нагадує колонію. Так? Колонії продавали ресурси, дуже дешево, сировинні, які, можливо, навіть не відтворювалися, а закупали готову продукцію. Щось подібне ми зараз маємо в Україні, і ми мусимо від того відходити. Правда, все-таки як економіст, який, мабуть, на 90% лібертаріанець, або, по крайній мірі, сповідує такі погляди, я не є прихильник законодавчих обмежень чи заборон, особливо, якщо вони не дозволяють на довгому рівні відновлювати рівновагу. Я би говорив краще про розвиток тих галузей, в яких Україна може бути конкурентоздатною в світі, щоб вони заміщали насправді оці сировинні доходи України. До речі, пане Михайле, що це за галузі? Від... Давайте, щоб далеко не бігти, що це за галузі? Одразу їх називайте, будь ласка. Давайте я буду їх називати. Дивіться, за минулих два роки цікава ситуація відбулася. Через те, що частина підприємств, які виробляли метал, які виробляли інші сировинні ресурси, були знищені, так, на сході України. Сільське господарство так само, переробка продуктів сільського господарства, продукція тваринництва. Вони насправді у нас з вами зменшилися, перш за все, через військові дії. Зменшилася їхня реалізація на експорт. Відповідно. Але, як не дивно, ця частинка частково, в значній мірі, була заміщена технологічною продукцією, послугами IT, тими іншими, власне кажучи, легкими продуктами з низькою матеріальною складовою, так, яку ми можемо виробляти. Так. Це насамперед, я би так сказав, різні види послуг, різні види обслуговування. І то, що зараз на слуху, так, не тільки програмування і кодування IT, а й машинне навчання, а й ведення відповідних якихось баз даних. Ми рухаємося до технологічного світу, де маса нематеріальних продуктів стає все більшою і більшою. І от в цих технологіях, в наукоємних ресурсах, ми повинні прагнути перш за все займати своє місце. А в зв'язку з цим дійсно дуже немаловажно, щоб молоде покоління, діти, ті, хто стануть в діловому віці через 10 років, повернулися назад до України, при тому отримали хорошу освіту і стали в Україні
Україні виразниками і творцями цієї доданої вартості. От, власне, давайте, можливо, тоді поговоримо про таку важливу річ, як все ж таки спонукання нашої молоді, тих, хто за 10-15 років має керувати, власне, Україною, зі свіжим поглядом, з набутим за кордоном, можливо, освітою, досвідом. Пане Ілля, що ми можемо зробити для підростаючої молоді, аби вони були такими нашими мотиваторами і допомагали нам відновлювати Україну і прогресувати? Давайте декілька моментів. Перший момент. Світовий банк нам допустив помилку. Він взяв населення фактично до війни. Тобто він не врахував, що значна кількість населення України, воно виїхало за кордон і зараз перебуває в інших країнах. Як результат, він поділив абсолютно на всіх той ВВП, який створюється в країні. Це методично неправильно і необхідно все ж таки було враховувати тільки те населення, яке знаходиться безпосередньо у нас. Тому ця оцінка, звичайно, щодо обсягу там має місце, але ще раз наговорю, я вважаю, що це є помилковим такий підхід, тоді, коли ви не враховуєте, що у нас дуже значна міграція відбулася за минулий рік внаслідок війни. Другий момент. Я також, в принципі, підтримуюсь лібертаріанських поглядів, але я вибачаюсь, якщо ти слаб, і якщо перед тобою стоїть потужний, з потужної економічної системи, судової системи, відповідно низькі ставки і так далі, тому подібне, ти не можеш конкурувати в принципі. У тебе нема іншого виходу. Якщо ти будеш створювати рівні умови, то тебе заб'ють. Це треба приймати. І тому, як би ми тут не викручувалися, якщо ми не будемо фактично обмежувати те, що у нас є, те, що ми можемо обмежити, я маю на увазі вивезення наших сировинних ресурсів, то у нас нічого не вийде. Ми маємо прийняти, що у нас іншого виходу нема, як фактично обмежувати їх або на законодавчому, або квотувати, або вводити такі пошлини, щоб вони були мінімально вигідно вивозити за кордон і залишати тут. Це дуже важливо. Щодо IT, треба також розуміти, що є об'єктивний кількість процент населення, яка може займатися в IT. Не всі можуть займатися в IT. Для цього є необхідний склад розуму, для цього є необхідні здібності. Ну не може повністю все населення залучено до IT, як би нам не хотілося. Ну 10%, ну 15%. Але далі ми не можемо в цьому напрямі відповідно рухатися. В цьому є об'єктивне обмеження людей, які можуть розвивати себе в інших сферах. Але, звичайно, в IT є певний обмежений людський ресурс. А що ми маємо робити безпосередньо для дітей? По-перше, дуже важко якраз, я вже про це сказав, про культурний зв'язок. Його треба залишати. Якимось чином треба підтримувати, щоб вони контактували зі своїми сверстниками, які залишилися тут, в Україні, щоб вони спілкувалися українською мовою, рідною мовою, щоб вони також були долучені до інших процесів, щоб вони, якщо навіть і там навчаються, але повертались, наприклад, влітку в Україну, щоб цей зв'язок був, створювати відповідні умови, можливо, навіть і фінансувати ці програми, щоб діти повертались в Україну. Це по-перше. А по-друге, він повернеться уже з більше з прагматичних причин. Тобто, якщо культурний і якісь інші патріотичні не працюють, то прагматичне має спрацювати. Це означає, що ти в Україні можеш себе реалізувати краще. Наприклад, в Україні зараз існує спрощена система оподаткування, в тому числі IT. Держава бере з тебе всього 5%. І в порівнянні з тим рівнем оподаткування, який зараз є за кордоном, відповідно, це велика конкурентна перевага, то нам потрібно, відповідно, її зберегти. Щоб він подумав, а навіщо мені половину віддавати там, краще повернутися в Україні, жити тут, працювати тут, витрачати свої кошти тут, а не витрачати, наприклад, там в Нідерландах, в Німеччині чи, наприклад, США. Тут є вигідніше. Оце, наприклад, один із тих моментів, які ми можемо об'єктивно реалізувати. Дякую, надзвичайно. Пане Михайле, буквально 30 секундочок маємо на те, щоб хочеться почути ще, звичайно, вашу думку, як нам молодь спонукати до повернення. Я почну з невеличкої корекції. Раджу колезі піти на сайт Світового банку і побачити, що населення 2021 року відображено як 42 мільйони, а наступний рік 37 мільйонів. Я особисто сьогодні зранку все перерахував. У них насправді все коректно. Просто варто перевірити деколи цифри в цій ситуації в Екселі. Що стосується, власне кажучи, дітей.
Ми повинні створити загальний клімат, в якому вони будуть відчувати, що тут, в Україні, все круто. А на рахунок того, як закликати сюди назад наше населення, хочу сказати ще одну фразу, котра колись належала Лі Кван Ю. Якщо ви самий найменший і найслабший в класі, то деколи варто вилізти на стілець для того, щоб доказати всім решта, що це не так. І ми зараз це заказуємо на полі бою. Україна повільно, але невпинно стає світовим брендом, брендом хоробрості, брендом найкращих якостей. І я думаю, що це також додатково, обов'язково надасть молодим українцям стимулу для того, щоб сюди повертатися. Дякуємо, панове. Дякуємо, надзвичайно. Дякуємо вам обом. Ілляна Сходовський, Михайло Колісник були з нами. Дякуємо вам надзвичайно. Рухаємося далі. Ну, а тепер поговоримо, зокрема, про те, хто допомагає Україні на нашому шляху до перемоги, про наших міжнародних партнерів, і, зокрема, про тих, хто досі ще намагається сидіти на кількох стільцях. Президент України Володимир Зеленський повернувся із свого вояжу до певних країн. За короткий термін здійснив одразу 4 візити під час поїздки до Болгарії, наприклад, зустрівся з президентом Руменом Радівим та прем'єр-міністром цієї країни Ніколаєм Денковим. Головний акцент переговорів – це оборона, підтримка і оборонна співпраця. Також Україна і Болгарія домовилися посилити співпрацю в енергетиці, зокрема у ядерній та зеленій. Під час візиту Володимира Зеленського до Чехії стало відомо, що ця країна передасть Україні штурмові гелікоптери і сотні тисяч боєприпасів великого калібру у найближчі місяці. Про це повідомив президент Петр Фіала. Також Прага допоможе з підготовкою пілотів літаків F-16 і поставить в Україну авіасимулятори. Від Словаччини наша держава додатково отримає вже найближчим часом 16 самохідних артилерійських установок «Зузанна». Про це під час візиту Володимира Зеленського повідомила президент цієї країни Зузана Чапутова. Також домовилися спільно виробляти новий тип гаубиць. Останньою в офіційному турне Володимира Зеленського стала Туреччина. Тут було підписано низку двосторонніх угод оборонного характеру, утім, передусім щодо виробництва безпілотників. Окрім того, з президентом Реджепом Ердоганом обговорили продовження зернової угоди, яку намагаються заблокувати Москва, та повернення українських військовополонених з Росії. Валентин Гладких, політолог, долучається до нас відеозв'язком. Пане Валентине, вітаємо. Будемо з вами обговорювати підсумки візитів Володимира Зеленського. Моє вітання. Пане Валентине, ну звісно, почнемо з повернення командирів Азову. Це було несподівано, особисто для мене так точно. І несподіванкою це виявилося і для Російської Федерації, бо не очікували того, що попри домовленості, наскільки я розумію, ну як і декларує Росія, були з Туреччиною про те, що до кінця бойових дій, до кінця війни командири, яких звільнила Росія, які перебували в Туреччині, будуть повернуті в Україну. Вони ще й заявили, що продовжать виконувати свій обов'язок, тобто захищати Україну, тобто, читайте, воювати. Допоможіть розібратися, що це за черговий ніж у спину Російської Федерації з боку Туреччини? Я би не говорив про ніж у спину Російської Федерації, бо ніж у спину – це ідіома, яка використовується для позначення якогось підступного, злодійського, зрадницького плану. Ну, я це, як цитую російських пропагандистів, зокрема, так. Ні, ну, російські пропагандисти хай на російських каналах розказують свою маячню. А наше завдання, я так думаю, доносити все-таки до наших глядачів адекватної інформації. В цьому контексті я продовжую говорити, що те, що росіяни намагаються вибудувати якийсь паралельний всесвіт, з якимись альтернативними закономірностями, з якимись альтернативними нормами, з якимись альтернативними правилами гри, ну то це їхня проблема. Є система міжнародних відносин. В цій системі міжнародних відносин є певні інститути, які мають певні повноваження, є певні правила гри. І ці суб'єкти цих правил дотримуються. І росіянам перед тим, як чомусь комусь закидати, як хтось поводить себе на міжнародній арені, варто було подивитися на себе і поставити собі запитання, чи вони дотримуються всіх взятих на себе зобов'язань, і чи їхня діяльність відповідає всім тим нормам міжнародного права, до яких вони так люблять апелювати час від часу.
І відповідь ми з вами прекрасно знаємо – ні, не відповідають. Тому позиція росіян мене геть не цікавить. А те, що Туреччина зробила те, що вважала за необхідне, ну так, це вкотре просто демонструє, що позиція Туреччини, вона значно ближче до України, але не стільки України, скільки до норм міжнародного права і, в принципі, співіснування сучасного світу. І, ну, це, власне кажучи, визначає її позицію і поведінку. Те, що в деяких моментах там Туреччина, можливо, більш стримана, ніж нам хотілося б, і що дійсно є певні моменти, які потребують подальшого регулювання, ну, зокрема, присутності російських там туристів, так званих, да? Я думаю, що серед них там значна частина є заздалегідь інфільтрованої агентури. Кримінальних структур, які достатньо активно почали в російські поширюватися в Туреччину. Також давайте не будемо забувати, що через Туреччину значною мірою також відбувається так званий паралельний імпорт. І через Туреччину також, ну, відбуваються певні, як би це сказати, спроби Росії оминати санкції. Все це є предметом, я думаю, і було предметом дискусії Зеленського, ну, з лідером Туреччини. І я схильний думати, що це, ну, матиме своє продовження і свої наслідки. Зокрема, в частині продовження, наприклад, цієї зернової угоди позиції Туреччини. В цьому контексті звільнення військовополонених, ну, це є лише один, мабуть, найбільш помітний і найбільш, ну, як би сказати, приємний, позитивний для нас момент, да, коли ми звільняємо своїх захисників і своїх героїв. Але я думаю, що розмови між Зеленським і Ердоганом торкалися значно ширшого кола питань. І я думаю, що незабаром ми побачимо і ці результати. Зокрема, про ще один результат – це заява Ердогана про те, що місце України в НАТО, і це, мовляв, буде справедливо. Звісно, президент туди їхав напередодні саміту Північно-Атлантичного альянсу. Всі ми чекаємо результатів, про які оголосять на цьому заході. Знову ж таки, от Туреччина, яка нині, наприклад, блокує вступ Швеції, але це, звісно, окрема тема, але вона декларує, що вона не стане тією країною разом із Угорщиною, наприклад, яка буде блокувати вступ України. Наскільки це сильна позиція, наскільки, ну, взагалі, знову ж таки, от позиція Туреччини, вона відображає ставлення більшості країн, які ми почуємо на саміті НАТО у Вільнюсі. Ну, я думаю, що відображає ставлення більшості країн, про це є відповідні навіть заяви публічні. Тобто, там, здається, більше 20 країн вже публічно заявили про своє, ну, бажання бачити Україну в НАТО. Але рішення схвалюється одноголосно. І я думаю, що всередині НАТО зараз також точиться доволі складна дискусія між тими державами, які вже визначилися на користь якнайшвидшого вступу України до НАТО. І тими державами, які, я би не сказав, що проти вступу України до НАТО, скільки проти форсування цього процесу. І, ну, оскільки все-таки ми розуміємо, що це військово-політичний блок, і він має вирішувати певні задачі, то і Україна сьогодні, по суті, вирішує ці задачі для держав-членів НАТО. То я думаю, що знехтувати інтересами тих держав, які виступають за якнайшвидше членство України в НАТО, бо вони якраз усвідомлюють, що Україна сьогодні стала своєрідним фортпостом, який захищає ці держави, причому, мабуть, захищає значно більш ефективно, ніж НАТО. Я думаю, що проігнорувати позицію таких держав, ну, буде більш ніж проблематично. Тому я дивлюся з оптимізмом на цей саміт і схильний думати, що ми отримаємо цей сигнал. Ми, до речі, у вас в ефірах це обговорювали. Не двозначний, чіткий сигнал про те, що Україна не може бути членом НАТО. Бо може, це означає, що і не може. А про те, що Україна буде членом НАТО. І дискусія має точитися винятково щодо модальності набуття цього членства. І я думаю, що позиція Туреччини в цьому контексті позитивна, є дуже важливим аргументом. І, ну, це велике досягнення, знову ж таки, української дипломатії і президента України, які, ну, долучилися до того, щоб цю позицію сформувати.
У Стамбулі Володимир Зеленський насправді зустрівся не лише з президентом, а і з Вселенським патріархом Варфоломієм. Це сталося, нагадаємо, і багато з цих візитів вони передували 500 дням війни повномасштабної, яку розв'язала Росія в Україні. В межах візиту президент повідомив його всесвятість про те, яка ситуація зараз на фронті, які злочини агресор чинить проти цивільного населення. Поговорили про депортацію українських дітей. А власне, наскільки важливим був і такий неполітичний візит? Ну, я би не говорив, що він не політичний, бо церква належить до так званих функціональних суб'єктів політики. Ну, це до тих суб'єктів, які за своєю природою не є політичними, але ну, часом можуть виконувати певні політичні функції. Я думаю, що в такий спосіб просто Зеленський намагався залучити ще один суб'єкт, який потенційно міг би ну, підтримати і українську цю от формулу миру, і ну, використовуючи свої важелі, а важелі все одно є, для того, щоб вплинути на інші суб'єкти і через них вже опосередковано впливати і на політичну складову, ну і суто на релігійну складову також. Давайте не будемо забувати, що ці ж процеси ну, також відбуваються. І я неодноразово з цього приводу говорив, що якщо санкції торкнулися російських спортсменів, російського бізнесу, то дуже дивно, чому жодних наслідків для себе не має російська православна церква, яка, наприклад, відверто займає деструктивну, я б навіть сказав, злочинну позицію щодо цього конфлікту, цього кровопролиття. Цієї злочинної війни, яку розв'язала Росія, російська церква цю війну абсолютно освячує. Пане Валентине, чи ви припускаєте, що мова могла йти під час зустрічі про це? Про це говорили, знаю, яка дайте? Вони говорили. Ну, я не знаю, про що вони говорили, але я схильний думати, що це питання не могло бути таким, що притягує увагу, і про що не могли не говорити. Просто треба усвідомлювати, що все-таки структура вселенського православ'я, ну вона ну доволі складна, і треба також усвідомлювати, що вони керуються у своїй діяльності ну своїми внутрішніми да, приписами і канонами, і також ну все-таки треба розуміти, що бувають наступають моменти, коли треба визначатися, ти з російськими грошима, чи все-таки зі Словом Божим. Це я не про Варфоломія, це я про предстоятелів багатьох інших автокефальних православних. Так, так, ми розуміємо. Дякую вам, пане Валентине. Да, хотів... Така там проблагословляла прихожан цієї церкви, які збиралися йти воювати в Україну. Що вони тут роблять? Ну, правда, зараз до справедливості треба сказати, що це ну, вихідці з так званого Карабаху. Да? Тобто це не є вірмени, як громадяни Вірменії. Абсолютно. Це дещо інша да, складова. Дякуємо, пане Валентине. Насправді не встигли трошки обговорити ще й візит до Болгарії, там де президент Володимир Зеленський мав серйозний розговор з президентом, розмову. Ймовірно, зробимо це наступного разу. Дякуємо, пане Валентине. Валентин Гладких, політолог, долучався до нашого ефіру, друзі. Сьогодні насправді говорили про важливі теми, зокрема про злочини, які Росія чинить, зокрема на окупованих територіях. Хочемо нагадати, що для всіх покарання буде невідворотнім, зокрема за допомогою наших партнерів, які, як бачимо, не полишають Україну і допомагають як зброєю, так і дипломатично, так і зокрема на нашому шляху до Північно-Атлантичного альянсу. Готуємося і перечуваємо саміт НАТО у Вільнюсі. Там теж буде насправді дуже багато всього цікавого. Тож залишайтеся з нами, стежте за нашими ефірами. Ці 3 години для вас працювали Олексій Гомон, Катерина Деркач. Дякуємо вам за довіру. Щастя.